Доброго ранку! Вас вітає Науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І наразі у нас відбудеться вебінар на тему «Медіаграмотність як ключова компетентність у професійній освіті». Модератор цього заходу – я, методист Науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області Марина Таран. Хочу звернути вашу увагу, що по завершенню заходу на сайті Науково-методичного центру буде розміщено повний запис вебінару, а також всі матеріали наших доповідачів. Посилання на сайт буде розміщено у чаті. Будь ласка, заходьте, приєднуйтесь. А зараз з вітальним словом я запрошую директора Науково-методичного центру професійно-технічної освіти в Запорізькій області Олександра Паржницького. Будь ласка. Доброго дня, дякую за те, що дозволили привітати вас всіх, надати таке вітальне слово. І саме я тут ознайомився з порядком сьогоднішньої роботи цього вебінару, в якому будуть брати участь як спікери, педагогічні працівники закладів освіти Запорізької, Кіровоградської, Луганської, Полтавської, Черкаської та міста Києва. І це дуже приємно, що таке питання, як медіаграмотність, не стоїть осторонь всього процесу навчання. Основна мета нашого сьогоднішнього вебінару – це зробити так, щоб наші слухачі, учні почали або вже використовували медіаграмотність як такий засіб критичного мислення до отриманої інформації. На мою думку, що саме в професійній освіті ми стикаємося з таким контингентом, з такими слухачами і здобувачами освіти, учнями, які потребують особистої уваги до використання інформації в мережі інтернет. Напрацювань багато, дуже багато використовується, але ми використовуємо це в різних площинах нашої роботи. Це і саме в виховному процесі, саме в виробничому процесі, в навчальному процесі. І ті напрацювання, які ми маємо, ми сьогодні з задоволенням поділимося з нашими колегами. А ті, хто буде слухати, не виступати, не доповідати використану інформацію, будуть в подальшому опрацьовувати і вже використовувати в своїй роботі як викладач, як заступник, як там ще інші категорії наших педагогічних працівників. Тому бажаю вам такого засвоєння великого об'єму інформації з користю для вашої подальшої роботи. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за теплі такі привітання. І запрошується у нас наступний спікер Любов Найдьонова, заступник директора з наукової роботи Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Будь ласка, пані Любов, ми чекаємо, приєднуйтесь до нас, вмикайте камеру. Добрий день, вітаю, шановні колеги. Я бачу, що кількість учасників перевалила за сотню вже давно, і це дуже приємно, що на такий вебінар всеукраїнський зібралися люди, які зацікавлені в темі. Тому що зрозуміло, що в сьогоднішній час і в кінець навчального року це не найкращий час, можливо, для вебінарів, але зацікавленість є високою, і я вітаю організаторів і дякую за те, що запросили на такий важливий захід. Моя тема стосується здоров'я зберігальної медіаосвіти або здоров'я збережувальної. Тут наші філологи, так сказати, ще мають дискусію. Але те, що це надзвичайно важливе завдання – зберегти нам здоров'я, це ні в кого не викликає дискусії, ні в кого не викликає сумнівів. Чому важливий цей момент, пов'язаний з тим, щоб наша інформаційна поведінка, наше споживання медіа не було витратним для здоров'я? Тому що здоров'я сьогодні – це наш головний ресурс, людський ресурс, який допоможе нам перемогти і відновити, відбудувати
Україну. І тому ми, власне, вважаємо, що це головний тренд на сьогоднішній день – зберегти здоров'я. А воно складається із фізичного, і ментального або психічного здоров'я. Ну, психічне – це правильніший термін, але використовується і ментальне здоров'я, ну, як калька англомовна. Тобто, щоб наша душа була врівноважена, і щоб ми могли опанувати всі ті тривалі стреси, які нам дісталися в умовах війни. Ну, це був такий короткий вступ. Я хочу перепитати, чи рухаються слайди. От я зараз перемкну, бо інколи буває. Що... Так, все гаразд. Все. Да, я не буду включати показ слайдів, трошечки так просто зменшу цю те саме. У мене не дуже багато слайдів, але там посилання. І оскільки я організаторам надала, то я думаю, що ви учасникам всю презентацію розішлите. Ну, вона буде доступна якимось чином, і всі посилання ви зможете використати. Угу. Власне, мій виступ буде складатися із кількох частин. Перша буде посвячена аналізу інформаційного простору, які зміни в ньому відбулися в умовах війни. Друга буде присвячена, власне, цій психотравматизації. І третя буде присвячена, власне, тому, що ми можемо зробити. Зараз одну хвилинку, я вимкну камеру паралельно. Зараз хвилиночку. Це у мене просто тут накладка. Я дуже вибачаюся, що перериваюся доповідь. Власне, ви бачите зараз ті проблеми особистості, які... Зараз, одну хвилинку. Технічні збої, завжди вони трошки нас дратують, але чекайте хвилинку. Так, чи презентація видна? Презентація добре видно. Да, власне, те, що стосується наших учнів, які зараз навчаються Пані Любов, вас не чутно. В системі профтехосвіти, вони за відповідними характеристиками є, власне, тією цільовою аудиторією, для якої ми опрацювали в межах загальної середньої освіти, багато медіосвітніх. Пані Любов, вас дуже багато чутно, ви, мабуть, далеко знаходитесь від мікрофону якось. Зараз я вибачаюсь. Зараз добре, зараз добре. Пані Любов, ми вас не чуємо зовсім. Тиша. Так, і ще раз. Угу. Щось у вас там відбувається? Та просто я переключаюсь з одного інтернету на інший, ага. Тому що бувають такі ситуації, що я не знаю, в чому причина, але інтернет просто дуже сильно збоїть. І... Тепер видно? Так, і видно, чутно. І добре чутно вас, так. Так, я вибачаю за витрачений цей час, але технічні проблеми – це частина нашого життя, на жаль. І продовжуємо. Да. Тобто, насправді, війна змінює багато що в житті наших учнів. І, власне, медіаосвіта, якою ми займаємося вже більше 10 років, практикує, ну, в межах всеукраїнських експериментів в загальноосвітніх школах, я думаю, що вони можуть бути... ці наші напрацювання цілком застосовані для профтехосвіти, власне, з певними спеціалізаціями, які можуть зробити самі педагоги. Чому це важливо і чому ми, власне, в медіаосвіті зараз пропонуємо саме здоров'я збережувальний тренд
і як це виглядає, я якраз спробую сьогодні вам це представити. Головний виклик, який війна нам сьогодні для всієї системи освіти завдає, це психотравматизація. Тобто такий рівень стресів і подій, які викликають стреси, який виснажує наші психічні можливості. Наша душа дуже багато переживає і зачерпує ресурси у тіла. І, відповідно, якщо це триває досить довго, то страждає і психічне, і фізичне здоров'я. Так. На наступному слайді ви можете побачити ті трансформації, наш аналіз трансформації медіапростору, який усугубляє ці процеси. Це фактично інформаційна війна, яка ведеться для того, щоб підірвати наші ресурси і підірвати наш дух. І інформаційний простір змінюється не тільки з боку ворога, але він трансформується для того, щоб ефективно відбивати ці інформаційні атаки. Таким чином, ми маємо цілий комплекс викликів, на які має реагувати система освіти, тому що інформаційний простір – це є невід'ємна частина життя нашої молоді сьогодні. Це покоління, яке вже виросло за інтернета, і, власне, це повернення інтернет-можливостей і відкритого інформаційного простору – це одна із ознак миру. Насправді, на сьогодні ми маємо багато, ми як педагоги маємо багато ресурсів, які дають можливість нам укріпити наші можливості і нашу інформаційну стійкість. От один із них зараз на екрані, але насправді їх набагато більше. Я би рекомендувала, крім детектора медіа, іще такий ресурс, як StopFake. Це журналісти, які постійно ведуть розслідування і розвінчують всі ті міфи, які продукує постійно ворог. Це важлива частина медіаосвіти на сьогодні. Але частина, яка... І вона також сприяє здоров'ю. Але є і інша частина, яка стосується ефективного використання медіа для, власне, саморегуляції, для того, щоб нам здолати стреси. На жаль, медіа споживання само по собі сприяє травматизації, ретравматизації. От зараз ви бачите результати всеукраїнського дослідження стану посттравматичних симптомів, от того саме виснаження від стресу, яке проявляється вже в певних таких симптомах здоров'я, коли люди не можуть спати, коли люди дуже сильно тривожаться, не можуть зосередитися. І це знижує ефективність навчання, звісно, і формування нових умінь, нових знань. Так от зверніть увагу, що на жовті стовпчики. Жовті стовпчики – це відповідь, яка стосується стресового досвіду, отримуваного з медіа. Власне, медіа на сьогоднішній день важливу частину нашого стресу продукують. І саме тому уміння регулювати взаємодію з медіа, щоб це було здорове споживання, яке не додає до наших, так сказати, витрат здоров'я, це є дуже важлива складова. Якщо говорити про симптоми, які найбільш зараз присутні, це серед дорослого міського населення, то це проблеми зі сном, і це гіперзбудження, таке велика кількість цих наших емоцій, які проявляються в роздратуванні і спалахах гніву. Тобто загалом ми всі зараз трошечки в зміненому стані знаходимося через ті події, які ми переживаємо. Це наші нові норми. Але здоров'я про це не знає, що це у нас нові норми. І тому ми маємо прикладати спеціальні зусилля для того, щоб в цих нових умовах зберігати здоров'я.
Я на наступному слайді, так сказати, представила класифікацію симптомів, вони, які дають можливість визначити, що людина страждає вже, що в неї формується певний розлад, який буде знижувати продуктивність її роботи і продуктивність навчання, засвоєння нових умінь, якщо не здолати ці симптоми, якщо вони посилюються. Головна моя думка, ну, власне, це от втручання, коли ці ж спогади неконтрольовано до нас повертаються, це уникання, коли ми уникаємо думок про це, уникаємо того, щоб уникаємо місць, де щось трапилося, і всяких ознак. Це, власне, негативні думки, таке погіршення, власне, не тільки уваги, але і самооцінки. Втрата, якби, віри в себе змінюється, оцінка, власне, самого себе, як здатного щось зробити, і це для підлітків є дуже великим викликом. Ну і про гіперпильність і гіперзбудження я вже казала. Я не буду зупинятися на цих симптомах, тому що ми маємо бути поінформовані про те, що і як виглядає, бо інколи виглядає це так, що діти, ну, підлітки, старшокласники стають дуже лінивими. Насправді це не є проявом лінії, яка від стимуляції може просто, так сказати, зменшуватися. Це прояв виснаження, прояв таких субдепресивних станів, тобто втрати мотивації, втрати радості від життя, характерної для молодої людини. І на це треба мати правильне розуміння цього. На жаль, коли ми самі знаходимося в стресі, то це не сприяє тому, щоб ми чутливо і правильно могли інтерпретувати те, в якому стані знаходяться люди поруч. Тому на це треба звертати увагу. Ну, це якби не стосується тільки медіаосвіти, це стосується, власне, всього нашого зараз життя. Але ми маємо розуміти, що медіаспоживання може погіршувати ситуацію. І ми маємо не просто бути травмоінформованими сьогодні в нашій педагогічній діяльності, а ми маємо бути, хтось уже малює, ця взаємодія, так сказати, прийнятна. І дуже хочеться перекреслити дійсно цю медіатравму. Але якщо ми не можемо вплинути на реальні події, то на наше медіаспоживання ми якраз дуже серйозно можемо вплинути. І в якому напрямі здоров'я, збережувальна медіаосвіта може працювати? Мені би хотілося спертися на статистичні дослідження поствоєнних країн, які були нещодавно опубліковані, де більше 70 досліджень було узагальнено для того, щоб спрогнозувати, яка буде потреба в психологічній допомозі, в психіатричній допомозі у післявоєнних країнах. І цей відсоток виявився досить високим, в середньому на рівні 30%. Тобто це значить, що якщо ви дивитеся на своїх учнів, то третина цих учнів може бути в такому стані, який потребує допомоги. Натомість допомога підлітками сприймається дуже так специфічно, тому що якщо їм починаєш говорити про те, що, ну, от ми ж всі травмовані, то вони можуть навіть ображатися і казати, ну чого це ми травмовані? Ми не травмовані, ми готові до боротьби. І дійсно готовність до боротьби – це те, що зменшує відчуття страждання. Ця мобілізація, вона зменшує відчуття страждання, але вона має поєднуватися із циклічним відпочинком, бо інакше, перебуваючи весь час в стані мобілізації, ми витрачаємо свої нервові і тілесні ресурси на це. Якщо це не знаходить підтвердження, що твоя готовність вартісна, що вона потрібна, якщо немає циклічного відпочинку, то насправді це теж може бути не тільки позитивна характеристика. Так от, якщо людина навіть
переживає важкі симптоми посттравматичного стресу, то є 5 напрямів, які можуть перевести цей стрес в посттравматичне зростання. Вони всі пов'язані із психологічною перебудовою, із рефлексією себе в цьому світі, із змінами світоглядними. І все медіаспоживання сьогодні має бути спрямоване, і ми маємо підтримувати саме таке медіаспоживання, яке спрямоване на ці 5 головних напрямів. Це вдячність життю. Ну, власне, це рамка для того, щоб допомогти людині, яка зараз формується як особистість, да, допомогти бути більш потужною в опануванні стресів. Вдячність життю, тому що не дивлячись на те, що світ змінився, і ми би не хотіли саме таких воєнних змін, все одно можна в цьому світі знайти те, за що можна подякувати долі. Це особистісна сила. Ну, для дітей ми кажемо, якби знайди свою суперсилу, але для підлітків вже якби образ супергероя може не бути таким прям уже необхідним, але може бути теж помічним для того, щоб зрозуміти своє призначення і свою особистісну силу, в чому вона. І це найкраще, на чому можна спиратися. Фактично, те, що зараз я проговорюю, це є напрями, які можна використовувати в аналізі будь-якої медіапродукції. Це особистісна сила. Що цей фільм тобі додав в розумінні, в чому ж твоя особистісна сила? Що тобі підказали герої? Ну, це такий напрям. Це нові можливості. Спробуй те, що ще ніколи не пробувала. І це фактично нове, дає можливість вийти із ситуації страждання. Ти зможеш завжди спробувати щось нове. Стосунки з іншими – це головний чинник підтримки. Їх треба берегти і цінувати, і цінність спільності – це є одна із цінностей. Ну і духовні зміни, які також допомагають, причому це не обов'язково має бути релігійність. Релігія – це один із шляхів духовного розвитку, але є і світські, тому не будемо це плутати, але релігія дійсно може бути допоміжною, і різні підходи тут прийнятні для того, щоб вирішити свої екзистенційні питання. Питання екзистенційні сьогодні – це насамперед стосунки зі смертю. І духовні досягнення людства, власне, можуть бути, ну, вони представлені в медіапродукції, і вони теж можуть використані бути для того, щоб перевести ці травматичні стреси, перевести в особистісне зростання. Це дуже важливо, тому що в цьому ж дослідженні, яке я цитую, 30% в середньому, розбіжність є від 4 до 94%. І ці 90% – це те, що ми фактично можемо зробити, якщо ми будемо все спрямовувати на те, щоб себе посилювати, а не себе послаблювати, в тому числі і медіапрактиками. І от що стосується моральної позиції, то в переживанні стресового досвіду дуже важливо мати чітку моральну позицію і розв'язані моральні конфлікти. Якщо ми самі себе караємо за наші вибори, які ми зробили, за наші дії, які ми зробили, то це нас дуже сильно послаблює. Тому серед цих 3 складових, з яких складається людина, душа, яка переживає і страждає, тіло, яке є нашою основою, ми не можемо не думати про дух, який є, дух, як таке, знаєте, спільна назва для мислення, для рефлексії, для мрій, для того, чим людина може керувати своїм життям. Да? Не тільки ми переживаємо, ми ще й будуємо власне життя. І дух є спільною категорією, тому моральна сила кожного укріплює наш спільний дух. Власне, це формула, яка також може бути використана для аналізу медіапродукції. Ми, власне, в межах
нашої діяльності, нашої лабораторії психології, масової комунікації, медіаосвіти, Інституту соціальної та політичної психології. За ці останні 3 роки розробили методичний комплекс, навчально-методичний комплекс для педагога «Медіапсихологія війни», де ми описали, власне, ці зміни інформаційного простору і психологічні механізми впливу інформації на нас, в тому числі щодо війни. По QR-коду ви можете зайти на бібліотеку mediaosvita.org.ua, це наш сайт лабораторії, і детальніше з цими всіми нашими розробками знайомитися, тому що в школі медіаосвіта вже присутня. Наша задача медіаосвіту в профтехосвіті поставити на службу здоров'ю і добробуту психологічному наших дітей. І нам в цьому будуть дуже допомагати новітні технології, які захоплюють уми наших дітей, мотивують їх. І от тут, так сказати, із розмов з нейромережею, яких насправді багато, але це мережа по створенню міфів, мемів, таких картинок з підписами. Ми їх попросили сказати, створити мем на тему цифрової медіаосвіти. Це безкоштовний ресурс, ви можете також його використовувати для того, щоб, так сказати, розмаїття додати в своє спілкування з дітьми, ну, якщо це доречно. І от, власне, захист дітей від шкідливого впливу засобів масової інформації виглядає от саме так. З точки зору штучного інтелекту. І це майбутні задачі, з якими ми будемо працювати. Дякую вам за увагу. Дякуємо за дуже корисний матеріал, за ваші надбання, за дуже цікаву і корисну інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є запитання до наших спікерів, будь ласка, ви можете їх поставити як в усній формі, так і у чаті. Якщо є запитання до пані Любові, будь ласка, ми чекаємо. Якщо ні, тоді, мабуть, ми запрошуємо наступного спікера. Запитань немає. Запрошується Марія Гладиш, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри соціальної педагогіки та спеціальної освіти, факультету соціальної педагогіки і психології Запорізького національного університету. Запрошений лектор кафедри соціальної педагогіки педагогічного факультету університету Острави, міста Острава, Чеська Республіка. Якщо не так наголос, вибачайте. Пані Марія, так, доброго дня, шановні колеги, шановні учасники вебінару. Сподіваюсь, мене чутно? Так, вас добре видно, добре чутно. Дуже чудово. Дякую. Отже, шановні учасники вебінару, дозвольте мені презентувати вам тему інфомедіаграмотність та критичне мислення. Попередня спікерка вже досить детально розповіла про те, що зараз у нас відбувається у житті і навіщо нам взагалі медіаграмотність як дорослим, так і дітям. Я хотіла би вам розказати про інфомедіаграмотність та критичне мислення як дисципліну, яка впроваджена в Запорізькому національному університеті завдяки участі у міжнародному проєкті, який розповсюджує знання, готує викладачів і вчителів саме до викладання такої дисципліни. Тобто, звісно, починати треба ще зі школи, мабуть, садочку в певному форматі, але продовжувати медіаосвіту потрібно протягом всього життя. І ця ідея прописана в концепції сучасної української освіти, да, яка впроваджена з 2015 по 2025 рік, саме положення про медіаосвіту. Ну, всі ми з вами вже добре знаємо, що коли ми кажемо медіа, ми маємо на увазі будь-які засоби здобуття інформації, да, ми ведемо мову про інтернет, про фото, відео, радіо, кіно, телебачення, про все, що може надати нам, про всі засіби, які можуть нам надати будь-яку інформацію. Медіаграмотність можна визначати по-різному, термін дуже такий широкий. Загально ми розуміємо про певні навички, знання і розуміння, які нам надають як споживачам можливість ефективно і безпечно користуватися оцими засобами, да, оцими медіа. Тому ми кажемо от про безпечність і про ефективність.
Коли ми говоримо медіаграмотні люди, і коли ми використовуємо це по відношенню до учнів, до студентів, до дорослих людей, ми маємо на увазі людей, які свідомо можуть обирати засоби інформації, можуть розуміти характер змісту, да, контенту і послуг, якими ми можемо користуватися, чи потрібно нам користуватися, і розуміти увесь спектр можливостей. От це ми маємо на увазі, коли говоримо медіаграмотні люди. Ну, як то кажуть, ближче до теми. За напрямами медіаосвіти, всі ви як учасники освітньої сфери знаєте, що медіаграмотність у нас вже потрошки починається, ще до шкільної освіти є, в початковій освіті певні теми вже висвітлюють, як розуміти, чи то правда, чи то ні. І відбувається це все протягом усього нашого навчального життя, продовжується у вищій школі. Оскільки медіаграмотний учень або студент – це має бути така людина, яка вже здатна критично і усвідомлено оцінювати ті медіатексти. Медіатексти – це будь-яка інформація із медіа. Вміти вже її оцінювати критично з використанням різних технік, технологій, щоб проаналізувати, хто подає інформацію, як саме, чи можна довіряти. Підтримувати цю критичну дистанцію відносно якоїсь популярної інформації або популярної культури і вміти чинити супротив маніпуляціям, до яких, як зазначали переді мною, дуже багато. 3 роки тому в університеті, в Запорізькому національному університеті було запропоновано, університет прийняв участь, подав заявку, виграв грант на участь у проєкті «Розвиток потенціалу вчителів іноземних мов як шлях до багатомовної освіти та європейської інтеграції України». Скорочена назва, можливо, ви бачите таку позначку, «Multilingual Education», тобто «Multi-Ed». Це скорочена назва цього проєкту. Проєкт англомовний, але постає питання, да, чому Марія Олександрівна Гладиш не з іноземної філології, а з соціальної педагогіки та психології приймає участь у проєкті. Проєкт залучав усіх викладачів, які мають англомовні дисципліни. У вищих навчальних закладах завжди є ряд дисциплін на вибір і є обов'язкові, які викладаються англійською мовою незалежно від факультету. Тобто це не лише факультет іноземних мов, хто має право і де викладають іноземною мовою. Ні. У нас є певні курси, які ми пропонуємо студентам саме для покращення їх знань, вмінь з іноземної мови, а в магістратурі є обов'язкова дисципліна, яка викладається англійською мовою, називається вона професійно орієнтований практикум іноземною мовою, оскільки магістри – це вже викладачі, це майбутні викладачі вузів, це адміністративні посадовці, а ми все ж таки зараз перебуваємо на шляху до євроінтеграції. Тобто мова вже є необхідними навичками. Проєкт залучав викладачів всі, хто має добрий рівень англійської мови і хто має дисципліни, які буде викладати англійською мовою. Тож я теж прийняла в ньому участь. У нас 30 викладачів з нашого університету в ньому приймають участь. При цьому, що по Україні таких вузів вишів 15. І усі ми залучені в різних напрямах. Да, хтось готує двомовність освіти, тобто програми з двомовності освіти, хтось з медіаграмотності. Тобто таким чином, да, охоплюємо усі сфери. І в рамках цього проєкту було здійснено підготовка, перш за все, да, викладачів, було засвідчені наші знання і навички, які ми здобули на інтенсивних заняттях з викладачами і фахівцями європейських країн. От на другому сертифікаті ви бачите перелік тем і дисциплін, які ми прослухали. Нам викладав їх Лаурі Гуссар, це журналіст і політичний діяч Естонії. Він був головним редактором провідного журналу в Естонії. І от декілька місяців поспіль він нам
зачитував, викладав різні теми, що саме ми маємо вміти, що саме ми маємо донести нашим студентам. І, звісно, ми мали також практичне завдання. Практичне завдання – розробити і впровадити свою дисципліну з медіаграмотності. Я як представник Запорізького національного університету, факультету соціальної педагогіки і психології, запровадила саме дисципліни на своєму факультеті, оскільки у нас багато освітніх програм, у нас їх 8, я запропонувала цю дисципліну на вибір студентам з освітньої програми «Соціальна педагогіка, соціальна робота», у нас вона так і називається «Соціальна педагогіка, соціальна робота», і освітня програма «Спеціальна освіта, спеціалізація, логопедія». Студенти обрали дану дисципліну і в навчальному 21-22 році була проведена, тобто вже впроваджена дана дисципліна. Все це робиться з метою, щоб медіаграмотність нам дала можливість підготувати людей, які будуть по-своєму активними, медіаграмотними і мали здатність до сприйняття інформації не лише тієї, якою вони там захоплюються, читають новини, які їм цікаво, для того, щоб вони могли знаходити матеріал з наукової літератури, який можна довіряти, який не можна довіряти, щоб вони вміли працювати з науковими джерелами, щоб вони могли аналізувати, оцінювати оці медіатексти, які не лише з новин, а будь-яку інформацію, яку вони знаходять. І переважно ми їх орієнтували також на майбутню наукову роботу, навіть написання курсової роботи вимагає навичок медіаграмотності. Розуміти, якими джерелами користуєтесь, що можна використовувати, що взагалі не можна. Це плагіат. Як це зрозуміти, як це проаналізувати. І, звісно, крім наукової діяльності, є і соціокультурний контекст, і політичний контекст. Ми потрапили в такий період, 21-22 рік, особливо 22-й рік і семестр в ньому, що це було дуже актуально вміти працювати з інформацією. І таким чином готували наших студентів, реалізовували завдання медіаосвіти, тобто вчили їх сприймати і переробляти ту інформацію, яку вони бачать ненавмисно або чують, або обирають навмисно, намагалися проаналізувати, які канали ЗМІ передають більш таку пристосовану інформацію, які передають дуже перероблену, чому, як це з'ясувати. І також намагалися усвідомити, як така інформація впливає на нас, на нашу психіку. Звісно, одним з завдань полягало розвиток критичного мислення, вміти розуміти приховану інформацію, прихований зміст, вміти аналізувати короткі повідомлення, довгі тексти і вміти протистояти тому маніпулюванню, тому навіюванню, яке може передаватися через медіатексти. Одним завдань було виховання такого споживача медіа, який міг не лише просто дізнаватися інформацію, яка надходить спеціально або ненавмисно її він споживає, а щоб він, такий споживач, міг ефективно задовольняти свої інтереси. Коли ви хочете знайти інформацію, яка вас цікавить, не яку вам нав'язують, яка цікавить саме вас, і знайти те, що вам необхідно, щоб це було безпечно, так, щоб ви не постраждали від знайденої інформації, щоб ви могли її перевірити. І, звісно, провідним завданням було саме формування уміння знаходити все, що нас цікавить, підготувати для подальшої передачі цю інформацію, вміти її передавати, вміти приймати таку інформацію і аналізувати її, використовувати за допомогою різних технічних засобів і різних технологій. Технологій не лише інформаційних, а технологій саме з використанням критичного мислення на оцінку правдивості інформації, наскільки це можливо в даному сучасному світі.
Був розроблений курс, він так і називається, інфомедіаграмотність і критичне мислення, викладався англійською, да, Infomedia Literacy and Critical Thinking. Зараз на слайді ви бачите частину сілабусу, да, тобто навчальної програми, і бачите за колонками, у першій колонці подавалися теми, зазначалося, в якому семінарі викладається, скільки годин, да, там скільки семінарів на кожну тему може бути, скільки годин на індивідуальну роботу, скільки годин на самостійну роботу. Це трошки різні у нас речі. Індивідуальна може бути саме як завдання студенту, да, самостійно це дається тема для всіх, вони її опрацьовують. Що складає теоретичний компонент, що складає практичний компонент, тобто окремо, да, які поняття вони мають знати і окремо, які навички вони мають здобути. Як в будь-якій освітній програмі у нас завжди є результати навчання, да, і в даному випадку і цілі навчання, і результати навчання. От у нас learning objectives and learning outcomes, саме цілі, що ми маємо здобути, на що ми зорієнтовані, і які результати мають бути на виході, скажімо так. В освітніх програмах завжди прописані, існують певні стандарти, і так само ми розробляли стандарти для нашої дисципліни, і відповідно до цих стандартів ми от зазначали ті результати, які ми от очікуємо, яка тема саме сприяє отриманню яких результатів. За цілями ви бачите, що є ціль, яка спрямована саме на опанування змісту, є ціль, яка спрямована саме на опанування англійської мови, оскільки крім знань з медіаграмотності була ще ж мета підвищення рівня англійської мови. І бачите також, що щодо цілей з розвитку критичного мислення, да, тобто content, language, critical thinking. І так за кожною темою. Ну, щоб не показувати увесь сілабус, він досить великий, я хотіла лише зазначити взагалі, ну, на прикладі, да, от як це виглядає, можу зазначити, скільки взагалі тем. Ми розробили з колегами з 15 вузів, з 13 вузів, саме цей курс ми розробляли, 13 викладачів, ми розробили 15 тем, які треба опанувати, і бачите цей, ну, і вступ до медіа, тобто певний історичний екскурс. Це тема традиційні медіа проти нових ЗМІ. Хто є, третя тема, хто є гравцями на цьому полі, так, медіа market game, які там правила існують. Тема з медіа-контенту, тобто які види наративів, які види медіа-текстів існують. Також multimedia content, да, які види технології є в цьому розширеному напряму ЗМІ. Як протиставити факти і думку, да, тема 6, facts versus opinion. Тобто, коли ви читаєте будь-яке повідомлення, будь-яку газету, ви маєте розуміти, це думка журналіста, а чи не бути факти, і як це з'ясувати, от що саме вам подають, якими технологіями користуватися, щоб виокремити певні критерії і, ага, це все ж таки думка, да, використання певних фраз, подання матеріалу, стилістика, інші моменти підкажуть. Ну, тобто я вам так стисло, да, показую, що може розглядатися на заняттях, звісно, щоб на це виділялися семінари, всі години, які у нас були. Була тема окрема дезінформації, от тема номер 7, да, misleading information and post-truth. Для мене взагалі на підготовці до цієї дисципліни, до цього курсу, до його впровадження, от певним відкриттям було взагалі поняття post-truth, постправда або пост-істина, яке взагалі це слово було визнано словом року 2016-му і означає вплив не стільки об'єктивної інформації, скільки емоції, які можна викликати цим фактом і саме ними керувати суспільством. Тобто сам факт, наприклад,
що там, не знаю, підвищують пенсії. Це факт, можна до розгляду, або реформування там пенсійної системи. Можна подати нейтрально, а можна подати, дивіться, у нас все добре, у нас є реформа, скоро буде краще, і апелювати до оцих позитивних таких впливів, саме емоційних, підтримуючих. А можна сказати, оце реформа, зараз це буде погано. І сам факт, він втрачає таку значимість, а значимість мають от емоції. І ми розглядали це також на семінарах, як розпізнати постправду і де взагалі був факт, який має бути більш впливовим, ніж ті емоції, які він там викликає. Тема перевірки фактів, дев'ята тема – реклама в медіа. Вона буває досить різною і досить впливовою. Тема маніпулятивних технік, як маніпулюють нашою свідомістю. 11-та тема – різноманітність в ЗМІ. Так? 12-та тема – інформація і концепції інформації, медіаграмотності, тобто ключові положення, да, медіаграмотності. 13-та тема – розповсюдження по всьому світу медіаграмотності, мається на увазі, хто, де і як цьому вчить, як все це опановується, не лише в наших країнах, які з нами поряд, які нас навчають. Взагалі, чи притаманно це зараз в сучасному світі. 14-та тема – медіаграмотність у повсякденному житті. І 15-та тема – кібербезпека. Досить теж актуальна тема. От такі теми були представлені у нас в курсі для студентів, де ми їх вчили взагалі, чи потрібно бути критичним і як бути критичним, як оцінювати інформацію. На прикладі ми брали там певні тексти, певні відео, брали новини, брали повідомлення в телеграм-каналах і оцінювали саме от за певними критеріями, хто говорить, а хто з тих, хто присутній, да, там на новинах запрошених, а хто не говорить. Або є певна тема, наприклад, там пандемія, ковід. Хто висловлюється? Політики чи лікарі? Чи громадяни там певного суспільства, а хто мовчить, хто приховує інформацію, чи кого б ми мали почути, а ці фахівці нічого не говорять. Це теж для аналізу дуже важливо. Так, про кого мова в тексті, а про кого не сказано, про кого не зазначено, чому? Чи знову щось хочуть приховати, чи, можливо, це не повна інформація, яка нам подається. Як представлені чоловіки в новини, як представлені жінки? З якого боку подається, не лише за гендерними питаннями, просто іноді впроваджується інформація, яку хочуть впровадити, да? І саме робити акцент на певній категорії населення, і тому про інші категорії буде замовчуватися. Як представлені фахівці з певної проблеми, а як представлені представники влади? Хто говорить більше, хто говорить більш конкретно. І часто так буває, що різні суспільні класи можуть бути представлені по-різному. Або дуже в позитивному такому вигляді, наприклад, олігархічний клас, що вони спонсорують там певні заходи і там допомагають, а іншому медіа можуть бути виставлені зовсім іншого боку, але виставлений саме цей клас, а про інших мовчать. І таким чином, ну, звісно, я так дуже спрощено пояснюю, для того, щоб ви зрозуміли, яким чином ми працювали. Чи надійне джерело інформації, що визначається надійним, та, за якими критеріями вважається надійним, не просто відомі, а ті, які могли довести це. І як перевірювати надійність самої інформації, а не самого джерела. Чи може то бути жартом, чи ні? Хто може підтримати, підтвердити цю інформацію? Хто є автором? Якою датою стоїть інформація? Тобто, ну, ми привчили студентів, що якщо вони відкривають будь-яке джерело, якщо не стоїть дата і час виставлення цієї інформації, якщо не зазначений автор, ну, на прикладі там Студіпедія, да, або там Вікіпедії не завжди зазначені автори, то ця інформація не надійна апріорі. Тобто вони, студенти, не мають права використовувати таку інформацію при підготовці до семінарів. Студенти не мають права посилатися на таку інформацію. Прочитали – це ваше право, але посилатися на неї ви не маєте права. Хто це сказав? Коли це сказав? Де? Де ще це зазначено?
от хоча б на такому базовому рівні перевірити надійність інформації. На цьому слайді ви бачите саме інформацію про цей курс. Ми брали на 90 годин, це 3 кредити. І ви бачите, скільки викладачів з різних вузів. Одразу скажу, я перше стою не тому, що саме провідний фахівець. Ми всі приймали участь у равних частинах, а в алфавітному порядку зазначені фахівці з різних університетів. І у нас був куратор проєкту з Естонії, з університету Тарту. І все це опрацьовувалось, ну, більше ніж півроку, і нас готували, і ми обговорювали, от висвітлювали свої думки, яка тема є найбільш актуальною, яка теж потрібна, але її можна пізніше розкрити, яким чином донести, які вправи зробити, сучасні технології, студенти через QR-код шукають інформацію, ми розробили методичні рекомендації і зараз готуються до публікації підручник з даної теми. Все це зазначено, все, що зараз розказувала, все зазначено у підручнику, який готується до друку, і в ньому розписано саме як, яким чином ми будемо надавати можливість студентам розвивати ці здатності до аналізу, до активного використання медіа. Вони так їх активно використовують, але щоб вони ще й правильно це використовували, щоб не змогли нашкодити самі собі або своїм оточуючим. Прикладів і у вас в житті багато. Да? Прочитали там новину, все, не пускають за кордон 17-річних хлопців. Чому не пускають? А от десь було написано. А чим підтверджується? Якими законами? Якими положеннями? Хто це сказав? Коли це сказав? На яких джерелах це було зазначено? Ой, не знаю, десь сказали. І от це дорослі люди, так? І коли ми проводимо такі приклади студентам, так, давайте аналізувати. Коли ми розбираємо все це, як то кажуть, по полочкам, стає зрозуміло, що інформація фейкова. Ну, нема підтверджень, ні офіційних, ні неофіційних. І от на прикладі життєвих ситуацій, на прикладі наукової літератури, хто сказав, де сказав, коли, все це опрацьовується. Отже, зараз перелічені у вас на слайді, ви бачите всі ті можливості, які призведуть до певних вмінь, знань і навичок, які дозволять ефективно працювати з медіатекстами, з усіма джерелами інформації, які ми зараз з вами маємо. Не тільки вчителі-викладачі, так, всі студенти, і молодь, і маленькі діти за концепцією сучасної освіти України мають вже потрохи і не потрохи розпізнавати перекручену інформацію, да, знаходити різницю між фактами загальновідомими і такими, що потребують перевірки, вміти визначати надійність джерела, хоча і там бувають випадки неперевіреної інформації, але надійні джерела все ж з часом нададуть докази або вибачаться за недостовірну інформацію. Ненадійні ніколи цього не зроблять. І вміти розрізняти головну, другорядну, вміти розпізнавати заангажованість. Так? Хто з якою метою дає цю інформацію? Для чого це? За прихована реклама чи приховані інтереси якоїсь суспільної групи? Все це ми намагаємося викладати, ми викладаємо, намагаємося навчити наших студентів. Таким чином готуємо медіаграмотних людей. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є питання, ви можете написати їх в чаті, можете задати зараз, або звернутися до Маріни Вікторовни, в неї є мої координати, ми завжди раді співпраці. Дякую. Тому що ви поділилися таким змістовним курсом. Подивилася на вашу презентацію, зрозуміла, що потрібно вдосконалювати свою англійську. Є над чим працювати. Дуже вдячна. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання, ще раз повторю, будь ласка, до пані Марії можна звернутися, як і особисто, так і прописати у чаті, якщо що ви відповість. А зараз я запрошую наступного спікера Олексія Воронкіна, викладача Державного навчального закладу Сєвєродонецького професійного Сєвєродонецький професійний ліцей. Будь ласка, пане Олексію, так, ви
вмикаєте презентацію. Ми вас ще поки не бачимо, не чуємо. А зараз? А зараз ми вас бачимо і чуємо, будь ласка. Добре, чудово. І презентація є, да, на екрані? І презентація є. Якщо можливо її розширити, якщо ні, ну тоді вже як буде. А, та ну мені зручніше було би перемикати, так. Добре, добре. Да, доброго дня, шановні колеги. Ну, моя тема присвячена взагалі технологіям, використання технологій штучного інтелекту в діяльності викладацькій. Сьогодні вже були так чи інакше зачіпалися теми, трошечки пов'язані з цим напрямком, і зазначалося, що взагалі медіаграмотність, вона, ну, як термін, може бути широко досить тлумачитися. І от один зі слайдів, який ви зараз бачите, він показує складники медіаграмотності. І, ну, з нього ми, в принципі, можемо побачити, що питання йде не тільки про споживання, да? А питання може йти і про використання, і про тут там, ну, тут три блоки, на яких би я хотів зупинитися. Це використання, комунікація і стратегія. Якщо їх розділяти на їхні складники, то ми можемо побачити, що тут не тільки орієнтування в медіасередовище, а ще й пошук інформації, ще й створення контенту, ще й рефлексія, тобто, ну, ця діаграмка була створена ще в 2011 році на замовлення нідерландської організації. І тому, власне кажучи, штучний інтелект от і може використовуватися, скажімо, на цих трьох позиціях: використання, комунікація, стратегія. Ну, якщо сказати, так скажемо, узагальнити, да, і сказати, що таке штучний інтелект, то ми можемо дати таке означення, що це галузь науки, яка вивчає, як розробляти комп'ютерні системи, що можуть виконувати завдання з інтелектуальними здібностями людини. Ну, взагалі, це, можна сказати, відходить до 1950 року, коли Алан Тюрінг запропонував свій відомий тест Тюрінга. І от ми можемо сказати, що минуло, ну скільки тут, 72 роки. Тобто це середній вік, в принципі, людини. І у нас от від ідеї до вже до повної реалізації дійшло. Тобто це дуже, дуже стрімкий розвиток. Ми зараз зупинимося трошечки на теоретичних аспектах, а потім я покажу приклади. Значить, якщо казати про тенденції розвитку штучного інтелекту, то перше, що відбувається розширення застосування. Значить, штучний інтелект починають застосовувати в усіх майже сферах. Це і медицина при постановці діагнозів, це вже досить давня теж історія, і взагалі там і транспорт, і виробництво. А друга позиція – це розвиток глибинного навчання. Полягає в тому, що комп'ютерна програма, яка реалізує технологію штучного інтелекту, вона може саме навчатися. Третя – це поєднання робототехніки зі штучним інтелектом. Тобто такі комплекси спрямовані на те, щоб виконувати більш складні завдання. Четверте – це розширення можливості обробки природного мовлення. Ну, цю технологію ми також знаємо, вона не є зараз для нас новою, тому що ми зі смартфонами можемо спілкуватися, да, і задавати пошук голосом. Розвиток алгоритмів і забезпечення безпеки. Ну, це питання, да, воно серйозне, тому що це певні виклики і у сфері безпеки, і в етиці. Ну, я зараз, це не є темою, але якщо будуть питання, я потім це можу більш детально розповісти. Значить, у 2020 році Кабінетом міністрів України була ухвалена концепція розвитку штучного інтелекту в Україні. Ну, як ви можете побачити, тут досить різні є сфери: інформаційна безпека, і наука, і питання з правом пов'язані, і авторське право, і
питання, от є блок з освітою, освіта, і там от внизу є написана, я окремо це виділив, у сфері підвищення кваліфікації та професійної перепідготовки кадрів. Тобто розроблення різних освітніх програм професійного розвитку в галузі штучного інтелекту. Ну і там є інше, так сказати, розроблення національних кампаній щодо взагалі можливості, ризиків і загроз використання штучного інтелекту тощо. Тобто це питання є, в принципі, доволі актуальним. Якщо ми будемо казати про можливості використання штучного інтелекту в освіті, то я навів тут 6 пунктів, але от жовтим виділив те, що про що сьогодні будемо казати ми. Перше – це персоналізація навчання. Тобто ми можемо використовувати штучний інтелект для персоналізації, створювати персоналізовані матеріали та завдання для підвищення оптимальності завдання навчання. Значить, автоматизація оцінювання навчання, ми про це сьогодні не говоримо, але штучний інтелект, в принципі, можна побудувати моделі, які зможуть оцінювати завдання і виконані тести. Підтримка викладачів. Ми можемо розглядати штучний інтелект як інструмент підтримки, що надає доступ до інформації, ресурсів, методик. В чому перевага? В тому, що ми можемо скоротити час, автоматизувати певні завдання, допомагати у якихось питаннях і розробці певних стратегій. Наступне питання – це наступна, якби, пункт – це оптимізація управління класом. Це ми можемо пропонувати певні рекомендації по організації малих груп і, відповідно, добору матеріалу для цих груп. П'яте, ну, без цього взагалі штучний інтелект не можна реалізувати – це аналіз великих даних, тому що всі наші, якби, прикладні спрямованості штучного інтелекту, вони, в принципі, всі основані на аналізі даних. Звісно, ми можемо використовувати дані певного закладу освіти, скажімо, і тоді вони в нас будуть вже більш персоналізовані, хоча вони будуть не такі масові, тут теж це питання. Але якщо брати, наприклад, по регіонах, то це, ну, можна реалізувати, да, і це буде досить цікавий варіант. Ну і доступ до освіти для тих, хто має якісь обмежені можливості. Тобто тут теж можна використовувати технології штучного інтелекту. Значить, на сьогодні найбільш відомими варіантами є так звані чат-боти зі штучним інтелектом. В принципі, на інтерес, да, який сенс чат-бота? Сенс такий, що людина спілкується якби як з людиною. Тобто комп'ютерна програма, вона має певні лінгвістичні моделі, і спираючись на ці моделі, вона надає відповідь, а також на свою базу даних, яка досить велика, вона надає відповідь, ну, скажімо так, схожа на людську. Ми можемо використовувати цей варіант, в принципі, для будь-якого напрямку. Від написання есе до маркетингових текстів. Да? Інтерес до цього. Ну, якщо ми кажемо, що запуск чат-бота GPT відбувся в листопаді минулого року, і він вже через тиждень мав понад мільйонів користувачів. Тобто от такий інтерес. Ці технології зараз починають впроваджуватися в різних програмах, зокрема в PowerPoint. Тобто буде можливість, наприклад, одразу писати завдання, на яку тему потрібно створити презентацію, воно буде створюватися технологіями штучного інтелекту. Зараз вже є навіть в бета-версії Photoshop вже вбудований теж, ну, така технологія штучного інтелекту. Наприклад, можна виділити там якийсь об'єкт, наприклад, брекети там, да, або щось, і просто написати «видалити брекети». І він повністю це видаляє, тобто працює з графікою. Тобто зовсім різні сфери застосування. Зараз майже всі компанії відомі, вони починають розробляти і впроваджувати свої чат-боти.
Звісно, ми можемо казати про певні ризики. Наприклад, програміст Пол Грем, він каже, що люди досить швидко переходять на написання, генерування таких текстів. Чому? Тому що вони ненавидять писати так само, як ненавидять математику. Через рік середній текст може бути написаний взагалі штучним інтелектом. І, звісно, він каже, що це може мати сумні наслідки, проте ну, цю тенденцію якби скасувати і відмінити це, ну, це не можна. Тому ми маємо працювати з тим, що є, але це не означає, що людина не має мислити. І далі я покажу певні приклади, як можна використовувати. Ну, ChatGPT, я думаю, ви всі вже знайомі. Це такий чат, якщо ви перейдете от за таким посиланням, компанія OpenAI, то там треба лише зареєструватися, вказати номер, він для України повністю відкритий. І можна далі ставити якісь питання. Ну, наприклад, я йому не запитав, що мені потрібно виступити на конференції з такою темою. Він одразу мені навів загальні рекомендації щодо структури та змісту доповіді. Це не означає, що я маю брати їх всі. Але я можу подивитися цей варіант, я можу йому нижче написати, що мені потрібні ще варіанти, я можу їх скомбінувати, тобто я можу отримати якусь ідею, які взагалі можуть бути тут варіанти. Варіанти такі. Реалізація якихось закладів, наприклад, термінова, потрібно щось, якийсь навчально-виховний заклад провести. Ми можемо створити якби імітацію взагалі мозкового штурму, але перебуваючи в рамках діалогу зі штучним інтелектом, не залучаючи інших людей. І, в принципі, для цього і не потрібно їх залучати, тому що його база, вона буде набагато ширша, ніж можливості, які ми можемо там власними силами створити. Це прописати мету уроків, мету занять. Теж це не означає, що воно буде 100% правильно, але ми можемо побачити якусь ідею, особливо це цікаво, коли ми створюємо новий курс. Тому що ми можемо його від А до Я продумувати, але ж цей час займе дуже багато. Коли ми згенеруємо певний матеріал, ми можемо його вже систематизувати, змінити, переробити. Створення тестів. Да, я бачив вже приклади, коли за допомогою чатів, у тому в числі ChatGPT, створюються тести. Ми можемо проводити розв'язок задач, але не завжди цей розвиток може бути правильний. Тут ще чати допускають певні помилки. Ми можемо попросити певні поради. Що стосується самоосвіти. На урок є такий сервіс, там взагалі створений чат спілкування з видатними постатями минулого. І тут дуже багато, бачите, тут лише фрагменти цього скріншоту, де можна задавати різні питання і будуть опрацьовуватися ці матеріали і надаватися відповіді. Тобто це може бути цікавим з точки зору відтворення такої взаємодії якби з минулим і якісь задавати учням цікаві питання для себе. Коли ми кажемо про генерацію взагалі контенту, то тут може бути генерація не лише текстова, вона може бути зовсім різна. Такі генератори, вони взагалі можуть будуватися по-різному. Це можуть бути окремі онлайн-сервіси, це можуть бути навіть боти Телеграма, це можуть бути чати такого середовища, як Discord. Тобто, як це відбувається, генерація контенту. Є така штука, вона називається промпт, тобто підказка. І ми маємо цей промпт написати, і на основі нього штучний інтелект згенерує щось. Штучний інтелект, в принципі, генерує непогані результати в плані зображень, але допускає ще помилки, як правило, от на пальцях. Якщо ми подивимося на руки, то ми завжди можемо відрізнити, наприклад, от справжню фотографію від несправжньої. Там завжди якісь або 6 пальців на руки, а на руці, або вони якось так розташовані незвично. Ну, тобто, от як правило, це єдине зараз, що дозволяє отак швидко відрізнити згенеровану картинку. Значить, є багато зараз сервісів,
Один з них наведений на слайді, тут також буде лінк, за ним можна буде перейти. Значить, тут вибирається стиль зображення, яке ми хочемо згенерувати. І от наверху у нас є промпт, тобто та підказка, яку ми пишемо. Я написав дуже просто, потрібна картинка на тему астероїда. Ну, чудове зображення, яке вже можна взяти в методичні вказівки, наприклад, до вивчення якоїсь теми. Якби згенероване зображення. Да? Тут я написав, що портрет Байдена, і обрав отакий стиль, отут от, де кружечка є, отакий чорно-білий варіант. Значить, там, де замочок, це коштовні версії, а все інше це безкоштовно. І от створений вже портрет, його можна завантажити окремим файлом. І якщо потрібно, то десь використовувати. Є штучний інтелект, який дозволяє створювати історії, особливо як казки для дітей. Але мені було цікаво, а чи може така штука, наприклад, створити наукову казку? І я написав, що мені потрібна наукова казка з фізики. І що видалося, які результати? От там є лінк, ну знов таки, я можу, якщо цікаво, я можу скинути в чат, щоб просто перейти, подивитися взагалі на об'єм цієї казки і взагалі почитати, що там написано. Тобто варіант вийшов досить цікавий, і генерація зображення, от ви бачите праворуч, значить, казка про фізику, науково-фантастична історія відкриттів. Ну, такий дуже цікавий варіант. Наступний на Talk2Books – це нейромережа, яка відповідає на запитання з цитатами з різних книг. Це може бути цікавим варіантом для використання на уроках англійської мови. Наприклад, ну, я тут задав «My hobby», і одразу він показує різні книжки і різні цитати, які стосуються заданого напрямку. Коли ми кажемо про технології штучного інтелекту, то це може бути не тільки робота з зображеннями, це може бути не тільки робота з текстами, а це може бути робота навіть з аудіо. Adobe, вони створили такий сервіс, що дозволяє з любого аудіозапису видалити шуми. Тобто нам не потрібно в редакторі, скажімо, застосовувати якісь функції, якісь варіанти. Ну, взагалі, в такому випадку взагалі шум може бути не видалений повністю, а він може бути заглушений. А от перевага штучного інтелекту, що він в нас шум повністю вирізає, тобто його взагалі не залишається. У нас виходить такий звук, начебто як на конденсаторний мікрофон зроблений, на дорогий, на професійний. Тобто це дуже цікава річ. Він дозволяє працювати з тривалостями записів до 1 години. І 500 мегабайт максимально. Але ніхто не забороняє, якщо у нас більший запис, розрізати і опрацювати це фрагментами. Ну, це такий варіант може бути для учнів, які, наприклад, в яких гуртках навчаються, які, наприклад, займаються радіонапрямком, радіопередачі якісь, от у цьому напрямку вони можуть поліпшувати і видаляти автоматично шуми. При цьому робити нічого не потрібно. Він сам аналізує повністю цей трек і повністю видаляє шум, а ми вже завантажуємо готову версію. Значить, наступний варіант – це озвучування тексту голосом користувача. Працює поки ця штука на 8 мовах, української мови немає, але як це працює? Взагалі, завантажується спочатку зразок свого голосу, далі ми пишемо текст і застосовуємо цей варіант свого тембру до цього тексту. І він вже озвучується нашим голосом, тобто вже технології розвиваються і в цьому напрямку. Наступна платформа HotPod. Я створював по ній відео, тому детально не буду зупинятися. Там взагалі існує 13 інструментів. Вони дозволяють генерувати картинки, тексти, видаляти
фони з зображень, реставрувати фото. Частина з цих інструментів, вона є платною, частина є безкоштовною. Але там я створював відео, на цьому відео можна все це подивитися. Наступний цікавий варіант – це так само інший сервіс, він теж дозволяє робити те, що є один з інструментів HotPot, це реставрувати старі фотографії. Ну, для цього, коли це може бути цікаво? Взагалі, якщо от ми працюємо з різними історичними постатями, як правило, в книжках, в посібниках наводимо якісь старі фотографії, ну, тому що інших просто може взагалі не бути, то вони виглядають, ну, скажімо, ну, як дуже старі. І, звичайно, технологія штучного інтелекту, вона може трошечки осучаснити це зображення, зробити його, скажімо, кольоровим, або в деяких випадках навіть значно підвищити різкість зображення. От світлина Тараса Шевченка, ймовірно, датована 1859 роком ліворуч. І от праворуч вже якби модернізована світлина в цьому сервісі. Бачимо, що тут, незважаючи на те, що ліворуч, ну, взагалі там, скажімо, обличчя, воно таке досить розпливчате, да? І очі, і перехід, скажімо, фрагмента обличчя з фоном, от, то праворуч це вже чітко виокремлено. Звісно, якщо у нас картинка буде трошечки краще, то результат буде ще кращий. Значить, останній пункт, на якому я зупиняюся, це потенційні ризики, пов'язані з використанням штучного інтелекту. Безумовно, це якість взаємодії між людською, вона втрачається, тому що частково втрачається людський фактор. Безумовно, в різних випадках можуть виникати різні непередбачувані ситуації і різні помилки, коли штучний інтелект щось не так трактує, або ми сформулювали свій запит до нього, ну, таким чином, що дозволяє йому це зробити. Це залежність взагалі від технології, тому що, як я вище казав, людина, коли втрачає можливість там писати, це якби, ну, буде атрофуватися цей напрямок. Ну, і, звісно, є певні етичні питання, пов'язані з тим, що в нас велика база даних використовується з чиїмися роботами. Тобто це, ну, так побудований штучний інтелект, що він має опрацьовувати ці великі дані. А це означає, що є у нас питання, можуть бути питання до певної конфіденційності, до певних питань захисту особистої інформації. От. Але захист авторського права – це окремий напрямок, я теж про нього можу розказати, але це займе просто тривалий час. От. Ну, я намагався швиденько вкластися, якщо є якісь питання. Так, є. Можна буде задати? Звісно. Да. Дякую за вашу доповідь, дуже цікаво. Ми теж займаємося на заняттях от з цією темою тексти, згенеровані чат-ботами, особливо GPT. Я хотіла запитати, чи готуєте ви, чи ваші колеги, матеріали, як у найближчому майбутньому підготувати вчителів-викладачів для розрізняння текстів, які є полусинтетичним, деяких там називають згенеровані наполовину з штучним інтелектом або взагалі синтетичними, від тих, які зроблені, власне, студентом. Бо в деяких завданнях класно використовувати GPT, а в деяких його не має бути, має бути показано саме аналіз студента. От, ну, тобто, чи є такі наробки? Я розумію. Ну, бачите, моя тема, вона, звісно, стосувалася, щоб використання взагалі в роботі викладачів. Але дійсно, випадки, коли в нас учні, студенти, вони так само будуть це використовувати для того, щоб створити це завдання. Перше питання. Питання з авторським правом, трошечки так скажу. Якщо чат GPT запитати, хто є автором створюваного тексту, то він напише, що ви є автором створюваного, не я.
Але він там же і напише, що але майте на увазі, що текст може бути не унікальним. Тобто, якщо у мене буде схожий запит, я можу частину текста видати схожий, як і вам. І тоді у вас виникне питання, що ви будете двома авторами одного і того самого тексту. Розумієте, це перше. Або частин тексту. Друге, з іншого боку, українське законодавство каже, що якщо в нас щось створено за допомогою комп'ютерної програми згенерована, то ця генерація належить розробнику програми. Ну, це недосконала українська, значить, законодавство, і воно буде змінюватися. І третій пункт, це безпосередньо відповідь вже на ваше питання. Зараз створюються вже нові технології штучного інтелекту, які будуть опрацьовувати текст із імовірністю видавати результат, чи те, з якою імовірністю він був створений за допомогою штучного інтелекту. Тобто, от така от річ зараз на те, що розмовляємо. Дякую. Я розумів, я вибачаюся, що воно з запізненням доходить. Але безпосередньо я ж не працюю зараз з викладачами. Я зараз безпосередньо працюю з учнями. Це був у мене період, коли я в інституті після дипломної освіти підпрацьовував. Да. Дякую. Ну, вам можна вже готувати і учням, і викладачам, оскільки дуже багато вже. На жаль, є недобросовісних викладачів, які використовують оці GPT для написання тезісів і навіть статей. І єдине, що поки спасає українську науку, що GPT не так добре генерує українською мовою, ну як, наприклад, англійською. Да? От іще можна оці дерев'яні фрази зрозуміти, що це писала не людина, якщо не переробляється такий текст. Тож просто ваша тема дуже перспективна. А учні вони швидше схоплюються, ніж викладачі. Тож їх роботи на потім і дипломні роботи можуть бути згенеровані. От ми зараз стикнулися. Ви знаєте, да, воно в перспективі може бути таке, що це дозволить ідеально створювати, тому що зараз вже починають вкладати гроші в ці великі суперкомп'ютери, які будуть просто в величезній кількості. Я вже бачив ці там плата така, і там вже суперчіпи ці стоять в рядки, і це ці от штуки, вони якраз такі ці надможливості, вони потрібні для технології штучного інтелекту. І, звісно, в нас чим більше база, тим більше потужність. А він же ж як працює? Він бере якесь слово, якби подає його як вихід, потім це слово подає на вхід з одного каналу, ну як нейрон працює, з іншого бере з бази інше слово, співставляє, щоб вони мали логічний зв'язок, і видає. І таким чином він покроково відтворює речення, тобто взагалі по словам. І, ну, і плюс навчається. Я думаю, що це з часом покращиться, і воно буде майже ідеально, розумієте? Але тут, да, тут є недоліки, але тут є великі переваги. От дивіться, зараз нам потрібно, наприклад, поїхати кудись, да? Ну, наприклад, в Німеччину, ну, знати потрібно краще німецьку мову, да? Потрібно поїхати в Іспанію, ну, краще іспанську. А тут з'явиться, наприклад, технологія така, що буде одночасно розпізнавати перекладати. І перекладати, буде онлайн перекладати все. Тобто, розумієте, є мінуси і є плюси, але це дозволить людині взагалі мандрувати по всіх територіях, да, і там використовувати і індійські якісь там є мови. Я назву зараз пам'ятаю. Дуже дякую. Дякуємо, пане Олексію, за таку велику кількість ресурсів, за вашу цікаву доповідь. І я хочу нагадати, шановні колеги, що сьогодні на сайті Науково-методичного центру буде розміщено запис вебінару, а то також всі презентації наших доповідачів. Тоді, будь ласка, зайдете і скачайте, яка вас більше зацікавила. Я запрошую наступного спікера Тетяна Нагірна, викладач Державного професійно-технічного навчального закладу Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище. Будь ласка, пані Тетяно, вмикайте свою камеру, ми вас чекаємо. Добрий день, камеру вімкнула. Добрий день, вас чутно, видно гарно. Так, дякую. Я викладачка міжрегіонального вищого професійно-технічного училища і хочу поділитися з вами досвідом впровадження медіаграмотності саме в нашому навчальному закладі.
Це те, що мене хвилювало, це те, що, напевно, приймало мене особисто, саме тому в мене, напевно, тої інформації і напрацювань доволі багато. Перше, що я помітила, було таких для мене важливих дві хвилі фейків або дезінформації, я думаю, їх помітили всі. Це був кінець 19-го і початок 20-го року ковідові фейки і уже весна 22-го року під час повномасштабної війни. І, звісно, моя діяльність була такою, яка шукала для себе відповіді, а потім і могла щось пояснити учням. Бо, перш за все, так, це безпосередньо ми вчимося самі для того, щоб мати можливість щось надати учням. Чому це важливо сьогодні? Тому що учні, перш за все, мають вміти критично аналізувати медіаповідомлення, вміти бачити ту пропаганду, бачити цензуру, відділяти реальність від віртуальності, а також бачити ту правду та брехню. І прослідковувати ту медіа-дезінформацію, яка є в нашому медіапросторі. Якщо говорити про себе відверто, то що все почалося? У мене все почалося з соціальної мережі, з сайту «Як не стати овочем». Це був саме той перший сайт, з якого я поглинула найбільшу кількість інформації і найпершу. Згодом я її змогла для себе використати і для своїх учнів. Співпраця була в 2020 році настільки плідною, що я навіть отримала два ось таких бонуси. Тому далі про це далі розкажу, яким чином я змогла використати цю інформацію. Звісно, була велика кількість літератури, і не тільки літератури, але й курсів. Для мене найбільше, напевно, дали курси Прометеусу, їх було найбільше. І останнім це був курс Very Verified, який я теж використала в своїй діяльності задля роботи з учнями. Про це я розкажу теж згодом. Отож, поглинаючи ту кількість інформації, я її відтворювала уже в своїй діяльності. І першим заходом це була виховна година стосовно інфогігієни сьогодні, де на звичайних прикладах, уж свіжих, це виховна година кінця 20-го року, коли на свіжих фактах можна було пояснити дітям, то що ж це воно таке, оця дезінформація, як формується інформаційна бульбашка, що таке емоційний збір, що таке емоційні гачки. Це були вже свіжі факти у тих санжарів, якщо ви пам'ятаєте, так, коли люди... коли в місцеві чати, в вайбер-чати було закинуто до 20 ботів, і які змогли зорганізувати от той протест і ту діяльність, так, коли привезли наших співвітчизників з Китаю, якщо ви пам'ятаєте, їх тоді закидали каміння. Такої інформації було дуже багато. Діти змогли на виховній годині це все переглянути, проаналізувати, обговорити і, звісно, зробити якісь висновки. Інформації було багато. Ми з ним обговорювали і Google, бреше той Google чи не бреше, і медіа, які вони є правдиві, які неправдиві, яким варто довіряти, яким не варто довіряти. Це і журналістські стандарти. Це все те, що, пробачте, поглиналося на різних курсах в Прометеусі, а потім я змогла його донести до дітей. І знову ж таки, згодом ми мали свій позитивний результат. Який ж цей позитивний результат? Я розкажу теж. Наступним було у мене впроваджено Viber Quest, як не стати овочем у соціальній мережі. Що це за квест був? Звісно, це було дистанційне навчання, очно ми не змогли з дітками працювати, тому метою квесту було навчити дітей розпізнавати брехню, дезінформацію і так далі саме в соціальній мережі. Охоплено було три соціальних мережі – це Facebook, Telegram та Viber. Діти переглядали
відео з сайту Оксани Мороз «Як не стати овочем». І далі проводилася така бесіда, дискусія у вайбер-чаті, а результати своєї діяльності, в них були завдання. Після кожного відео так, вони там шукали маніпуляції, дезінформацію саме в конкретному чаті. І результати діяльності скидали на електронну пошту, а зрештою ми потім мали підсумок, мали тих дітей, які навчилися це робити. І хочу вам сказати відверто, що саме ці діти, які в мене були на цих двох заходах, долучилися потім і до нашої спільної діяльності під час повномасштабного вторгнення. А лютий, кінець лютого і березень, ми пам'ятаємо, ми були закидані великою кількістю дезінформації, вона була суцільна, це і були телеграм-канали, і вайбер-чати. І саме ці учні, їх було семеро, допомагали нам. Я була однією з тих, хто користувався і допомагав Оксані Мороз. Ми блокували ворожі пропагандистські телеграм-канали. І ці учні так прийнялися от саме цією боротьбою дезінформації, що вони реально допомагали блокувати ці телеграм-чати. Наступним моїм от таким виховним або онлайн заходом був курс, який я пройшла сама, який пройшли мої колеги, і колеги мені завжди допомагають. Андрій Васильович є моєю правою рукою в організації всіх моїх заходів. Це курс Very Very Fit на сайті EDERE. Цей курс не тільки дозволяє пройти нам самим набратися якоїсь інформації, але тут і є матеріали, які допоможуть організувати навчання саме в навчальному закладі. Знову ж таки, якщо перший квест мій був, це було дистанційне навчання, результат ковіду, то вже оцей захід був у нас спричинений дистанційним навчанням під час саме повномасштабного вторгнення. Але дякуючи Едері, я змінила, адаптувала ті матеріали, які вони надіслали, до яких вони дали нам доступ, і змогла організувати ось такий онлайн-курс через Google Class, наш корпоративний. Через наші корпоративні акаунти, де діти працювали впродовж кількох днів. Ви бачите, тут їх було у мене таких три модулі. Ми не тільки розглядали матеріали і аналізували ті, які подані були, а також і доєдналися до тих відео, які надані саме цим курсом, онлайн-курсом на Едері. Результатом було, звісно, пробачте, десь перестрибнула, це була певна кількість сертифікатів, діти досягнули того рівня і дійшли до останньої сходинки, тобто вони не тільки отримали знання, зареєстрованих було 52 учасника з навчального закладу, понад 30 отримали сертифікати, ну і я вважаю, що це була така велика перемога, бо знання, так думаю, там було багато. Далі. Хочу ще надати таку корисну інформацію для педагогів, адже Very Very Fit – це не тільки те, що є на Едері, цей курс можна розпочати і в Дії. Такої корисної інформації, яку ми можемо використати з учнями в повсякденному житті. Адже розвиток медіаграмотності, інфогігієни – це постійна праця, це клопітка праця, це не тільки виховні години. Так, ми можемо помітити якусь, пробачте, дезінформацію в соціальній мережі і обговорити з ними на перерві. Ми можемо обговорити якісь кейси на перерві, які ми знайшли в інших матеріалах. Є... У своїй роботі вивчаю і використовую запропоновані Ірексом, компанією Ірекс для України. Ось кейси, в них є таких кілька посівників цікавих і для громад, і для учнів. Ось, і ми з учнями на там, п'ятихвилиночках, на різних перервах маємо можливість розглядати їх, маємо можливість аналізувати, обговорювати і працювати саме з цими кейсами. На 400 сторінках
сторінках пробачите, там така кількість кейсів, яка підійде для будь-якого викладача, і дуже гарно розписано з прикладами, так, тобто підійде не тільки тому, хто має досвід, а й тому, хто є початківцем. Це наша робота буденна, повсякденна, ми постійно працюємо, ми вдосконалюємося. Так, дітки вже наразі самі розуміють і чують, де є якась дезінформація, і самі приходять і розказують, що ось, а ви знаєте, а ми вчора чули новини, якийсь журналіст в прямому ефірі сказав, що круто, що там когось там вбили. Так, вони розуміють, що згідно журналістського стандарту, ну не можна, вибачте, на всю Україну хвалитися там вбивством когось там. Ось, вони вже самі обговорюють той чи інший фейк, вони самі обговорюють, ой, подивіться, нам рекламка прийшла, а можна сюди заходити, як ви думаєте? І вже в колективі, якщо в когось одного є такий запит, то, звісно, підтягується і решта. Тому... Звідки черпаю свою інформацію і багаж знань? Ну, напевно, перш за все, це були спочатку книги і сайти. Наразі слідкую за телеграм-каналами і фейсбук-сторіночками. Це ті, на яких для мене найбільше інформації, які я дуже люблю. Тому можете теж, хочете заскрінити, хочете пошукати. Це StopFake, без брехні, про які сьогодні говорили. Це Нота, Єнота, до речі, постійно пропонують нам різні теж заходи для саме для викладачів, для їхньої діяльності. Вони розробляють спеціальні матеріали. Це платформа розумних людей аналізуй, детектор медіа. Ну і звісно, як не стати овочами. У мене все. Дякую за увагу. Розвиваємо власну медіаграмотність, будемо корисні для себе, для суспільства і обов'язково для наших здобувачів. Дякуємо за ваш досвід, дякуємо за корисні ресурси. Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка, пам'ятаємо, що можемо ставити по бажанню. Тоді ми вам дуже вдячні і запрошую наступного спікера Сергій Лосік, викладач державного навчального закладу Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей. Пане Сергію. Так, добрий день. Так, вас видно добре чутно, будь ласка. Сподіваюсь, презентація запустилась, трансляція. Так, запустилась презентація ваша, все гаразд. Так. Так. Так, слайди перемикаються, все видно. Добре. Моя тема на сьогодні доповіді – критичне мислення та аналітичні навички в умовах медіаграмотності. Відповідно ж таки, чому це важливо і яка буде мета доповіді? Розглянути безпосереднє значення критичного мислення та аналітичних навичок у контексті медіаграмотності. Чому саме це зараз актуально? Ну, як уже було сказано неодноразово, що дуже багато зараз різноманітних новин, дуже різноманітних фейків, а можливо і правдивих новин, і потрібно це якось розрізняти. Коротенько сьогодні про це якраз і поговоримо. Почнемо з того, що таке взагалі медіаграмотність. Як уже було також сказано, що визначень дуже багато, але в цілому можна сказати, що це певна сукупність знань, навичок і вмінь, які нам дозволяють певним чином опрацьовувати, аналізувати цю інформацію, яка до нас надходить з різноманітних типів медіа. І окрім цього, що медіаграмотність в собі приховує ще ту опцію, як використання оцієї інформації в подальшому. Не просто ознайомлення з нею, а й використання там в професійній діяльності або в повсякденному житті. І так, для того, щоб грамотно аналізувати її, необхідні аналітичні навички. Це якраз таки здатність візуалізувати, формулювати і концептуалізувати, вирішувати певні проблемні ситуації, приймаючи правильні рішення з урахуванням наявної інформації. Які ж будуть навички відноситися безпосередньо до аналітичних? Відповідно таки, до аналітичних навичок буде відноситись наша здатність розбивати проблеми на складові частини. Відповідно, бачачи якийсь заголовок в новинах, ми повинні там новину прочитати, розкласти її на компоненти, на складові, і далі там будуть приклади новин, знову ж таки, які ми зможемо перевірити, відповідають вони дійсності чи ні. Потім, одна із ключових компетентностей – це збір та оцінка інформації, відповідно ж, яке джерело нам
надає цю інформацію, звідки ми її читаємо. Можливо, це там вайбер-чат який-небудь, або в Телеграмі група, або в Фейсбуці. Хто її веде, відповідно ж таки, це все має певну роль і відіграє, скажімо так, немале значення. Ефективне управління інформацією, відповідно ж, у нас у багатьох дуже багато різноманітних груп, і цієї інформації дуже багато, і потрібно відфільтровувати її, відфільтровувати зайве. Ну або якщо управляти інформацією в контексті професійної діяльності, то використовувати її там в наших доповідях, там на уроках, розповсюджувати її надалі. Потім важливою навичкою буде пошук альтернативи і альтернативних рішень. Відповідно таки, ми можемо прочитати якусь новину і довіритись їй на 100%. І це буде неправильний підхід, тому що будь-які новини – це ж все-таки лише новина і думка інших людей. Потрібно їх перевірити. Якщо, наприклад, буде сказано, що там в контексті актуальних нині подій, що там COVID придумали американці. Хто це сказав, звідки ця новина прийшла, кому вона, можливо, була вигідна і так далі. Що, можливо, є якась альтернативна думка, звідки цей COVID виник і що взагалі призвело до такої епідемії, тої пандемії COVID в світі. І, відповідно ж таки, одним із таких важливих і гострих питань сьогодні буде читання складних книг і засвоєння складної інформації. На жаль, в наш час соцмережі, різноманітні групи, додатки для мобільних дуже спрощують інформацію. Ті ж самі Instagram та TikTok мають коротенькі рілси, які по 15-30 секунд щось там сказали, коротко, емоційно, думати не потрібно, засвоюється ця інформація на раз-два, забути її складно, але й користі від цієї інформації 90% випадків ніякої. І знову ж таки, якщо наш мозок не навантажувати, він починає лінуватися, він починає бути довірливим, і відповідно ця інформація не несе ніякої користі, вона просто так в нас присутня, і аналізувати ми поступово розучуємось банально. Тому і потрібно ж, хоч іноді, хоч це дуже складно і тяжко, але перечитувати якусь складну літературу, складні книжечки, щоб наш мозок все-таки трошки працював і розвивався. І, звісно ж таки, навіть звичайне читання, в принципі, будь-якої літератури розвиває фантазію, дозволяє візуалізовувати те, що ми читаємо, якщо, знову ж, читаємо вдумчиво. І так, основна компетенція із аналітичних навичок – це критичне мислення. Відповідно ж, це система суджень, яка дозволяє аналізувати інформацію таким чином, щоб на її підставі ухвалювати раціональні рішення. І далі будуть приклади безпосередньо фейкових новин, які останнім часом поширені в СМІ, їх дуже багато, частину із них ми всі бачили, відповідно ж таки. І яка особливість у них у всіх, в принципі, неважливо, ці новини пов'язані з там медициною, новинами безпосередньо історичними, актуальними і так далі, що вони всі не мають якоїсь певної конкретики, всі розраховані на сенсацію, на те, що ось прямо зараз привернути вашу увагу. Також і безліч відео, чому і стали популярні різноманітні соцмережі, в яких оці коротенькі відео, тому що вони дуже емоційні, дуже викликають такі от звикання до них, і відповідно ж так само працюють і оці новини, що які хвороби лікує березовий сік, і а що саме і потрібно перейти на сайт. А відповідно на інформацію на тому сайті вже ми починаємо читати, там буде апеляція відповідно до авторитетів, що там тисячоліття там вчені щось робили, розробляли, є певні докази і так далі. Наприклад, там те ж саме, що із каналів пропагандистів, що соцмережі взірвали танки в одеському метро. Відповідно таки, для людей, які дивляться на фотографію, виглядає все цілком реалістично, здавалось би, але це новина фейкова, в принципі, то і ми знаємо чому. Так само і з іншими заголовками, що потрібно аналізувати, дивитися статтю і шукати альтернативне рішення, альтернативну думку, там алоє, цілющі властивості, секрети застосування та протипоказання. І якщо відкрити цю новину буде, то там
величезна кількість різних даних, інформації про те, там немає посилань ні на дослідження, ні на певних вчених, які цим займались би. Там просто загальні факти, так само, як і в безлічі фейкових новин. І безпосередньо ж таки хотілося б затронути частково все ж таки міфи з біології, оскільки я все-таки являюсь викладачем біології, і пов'язані з ними ж відповідно з цією дисципліною, що також досить поширене. Що от кожен сезон захворювань, у нас гострі респіраторні вірусні інфекції досить поширені, і лікарі або люди просто так починають приймати різноманітні противірусні засоби, там той же самий новіринок, один із найбільш поширених, або, не дай Бог, різноманітні антибіотики, вітаміни і так далі. Це все ще в 2007 році є таке в Англії співтовариство, як Кокрейнівське співтовариство. Це найкращі, скажімо так, уми різноманітних університетів, лікарі зорганізувалися в таку організацію, де перевіряють, проводять метааналізи різноманітних досліджень. І ось ця незалежна, скажімо, організація, яка фінансується відкритим чином, у них на сайті є вся інформація, звідки вони беруть кошти і тому подібні речі, щоб показати, що вони не залежать, в принципі, ні від якої організації. І вони ще в 2007 року довели те, що проти гострих респіраторних вірусних інфекцій ліків немає, тому що вони викликаються там більше 200 різноманітних вірусів, які їх викликають, і відповідно такі противовірусних препаратів проти них немає. Все, що б не використовувалось, воно плацебо, на жаль. Відповідно ж, другий міф пов'язаний з також альтернативною медициною, яка досить поширена, на жаль, таки і у нас, що різноманітна гомеопатія, акупунктура, хіропрактика, а відповідно з хіропрактики мануальна терапія, що це добре, це допомагає і так далі. Коротенько на цю тему, досить стисло і аргументовано більше 30 таких трюків і фейків, відповідно таки було розібрано в книжці «Trick or Treatment» або «Виверт або лікування», якщо нашою мовою. Написана вона була якраз таки науково-популярним журналістом Саймоном Сінгом і лікарем з 25-річним стажем Едсардом Ернстом. Вони також посилаються на дослідження, в них в кожній підбірці є посилання на те дослідження, яке доводить, що там чи працює чи цей метод, чи ні. Ну, звісно ж таки, що не працює, на жаль. Більшість методів народної медицини, вони не працюють. І, на жаль, таки більшість цих методів досить активно поширюються соцмережами, там, з сенсаційними заголовками, якраз таки в контексті проти ковіду, що там лікування проти ковіду достатньо лише, і там це достатньо лише, може поділятися від якихось алкогольних напоїв до трав'янистих настоїв, розчинів і так далі, які потрібно там або пити, або втирати, або ще щось з ними робити. Але, на жаль, так само і від ковіду ліків не існує. Існують лише вакцини, які так діють, так вони працюють, це доказано, доведено. Проти ковіду лише є одна, скажімо так, речовина, як Пакслівід, який потрібно вживати в перші 5 днів, який лише сповільнює розмноження безпосередньо вірусу в нашому організмі, щоб його не ставало більше, але вже сам імунітет наш повинен його здолати. І ще досить багато таких загальних список міфів, які є серед безпосередньо такі мас, що там манту не можна мочити, пити 8 склянок води на день або 2-2,5 літри і так далі. Цих міфів багацько і потрібно їх перевіряти. Яким саме чином, чому це все, де можна подивитися інформацію там стосовно кожної цього тезису. І так, із таких надійних джерел, які або фінансуються відкрито, або від яких університетів, є такі журнали, як там Science, Nature, те ж саме Кокрейнівське співтовариство. Для прикладів, стосовно медичної інформації, Medscape або Scopus Preview. Це сайти, які в собі накопичують різноманітні досліди, різноманітні експерименти і так далі. Там є до кожного із них індекс цитування. Індекс цитування – це коли якраз на цю статтю, на цей дослід посилається вчені. Якщо на цей
дослід посилається менше вчених, то, відповідно, таки, можливо, він все ж таки не відповідає дійсності, і, можливо, цей дослід фейк, ну, або ця інформація в цілому таки не є правдивою. Чим більше на неї всилаються, чим, ймовірніше за все, вона буде правдивішою. Але, знову ж, ймовірніше, тобто це не 100% показник. Із наших джерел інформації є YouTube-канали «Цікава наука» і «Хмаринка Сайенс». Вони досить простою мовою розповідають про різноманітні там наукові відкриття в різноманітних сферах, там від історії, знову ж таки, до математики. Безпосередньо відеоматеріали з них можна використовувати на наших уроках, щоб якраз таки дітям було також цікаво. Окремо можна також згадати YouTube-канали там Birddider, VoiceOver, які займаються перекладами англомовних лекцій з англомовних там Масачусетського інституту, наприклад, або англомовних англійських інститутів. Відповідно, це також передова галузь знань, переклади завжди цікаво послухати. І окремо виділити там хвилинку землі, який також буквально за 2-3 хвилинки дозволить там учням пояснити ту чи іншу картинку в цілому, тобто там про забруднення навколишнього середовища, там чому кажани з перетинками є переносниками коронавірусу та багато іншого такої інформації. Ну і, власне кажучи, це також як коротенька, простенька для того, щоб хоча б прояснити сам принцип. Відповідно ж на уроці, наприклад, потрібно буде на це звернути більше уваги або хоча б зацікавити можна таким чином. Або для себе якусь інформацію перевірити також можна на цих сайтах. Окремо з різних безпосередньо галузей приведені тут за QR-кодами, приховані також посилання на різноманітні сайти, які вказують безпосередньо на достовірність тієї чи іншої інформації. Якщо історичні факти, це канал імені Тараса Григоровича Шевченка на Ютубі, або «Історія без міфів», досить корисно в контексті нинішніх подій, повномасштабного вторгнення, де саме на цих каналах спростовують безліч міфів, які намагаються нам вкинути пропаганда, що там про меншу вартість, про штучність нашої мови і так далі. Знову пов'язані з біологією канал «Клятий раціоналіст» і «Треш Смеш». Політичні сайти, відповідно, перевірятися, перевірити можна буде, і рейтинги сайтів в цілому, їх ступінь достовірності, скажімо так. Знову ж, на 100% цю інформацію ми не можемо довіряти їй, але все ж таки вона більш надійна. І так, підводячи невеличкі підсумки, що розвиток критичного мислення і аналітичних навичок у нас є, в принципі, головним критерієм медіаграмотності. Він дозволить в більшій мірі розрізняти правду від маніпуляцій та формувати певну обґрунтовану думку. І завершити хотілося би безпосередньо невеличкою такою цитатою, як єдине, що може бути краще, ніж знання, це розуміння. Підводячи підсумок того, що наші діти, наші учні знають дуже багато різноманітної інформації завдяки оцим соцмережам і коротеньким відосам, але вони її або не розуміють, або ця інформація буде безкорисною для повсякденного життя. Так, у мене все. Дякую за увагу. Якщо є запитання, то я готовий відповісти. Дуже вдячна за корисну та актуальну інформацію. Дякуємо за велику кількість ресурсів, платформ, каналів. Так, і я запитань бачу немає. Будь ласка, запрошую наступного спікера Маргариту Корчукову, викладача регіонального центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Кременчука. Будь ласка. Вітаю всіх, колеги. Так, вас видно, вас чутно. Так. Скажіть, будь ласка, видно презентацію? Так, видно презентацію, вас видно і добре чутно. Я викладачка української мови і літератури, тож сьогодні більше практики застосую. Розповім про медіаграмотність на уроках української мови і літератури, а саме продемонструю приклади проєктів та ініціатив, до яких долучаємося ми разом зі своїми з моїми учнями.
Сьогодні дуже багато говорили про цифрову епоху, про те, що наші учні – це візуали, про те, що це цифрова молодь, про те, що вони використовують медіа повсякденно, повсякчас, аналізують, обробляють інформацію, користуються інтернетом. Отже, ми викладачі, повинні бути, іти в ногу із дітьми. І саме тому використовувати такі цифрові технології, застосовувати такі методи і прийоми, щоб дітям було цікаво водночас вчити їх медіаграмотності. Медіаграмотність я розглядаю з тієї точки зору, що це здатність розуміти інформацію, але й здатність критично її оцінювати і свідомо використовувати для прийняття рішень. Оскільки на уроках української мови і літератури ми працюємо із текстами. І текстами тими, які створюють автори, і текстами тими, які створюють саме діти. Дуже важливо на сьогодні на уроках української мови і літератури розвивати в учнів здатність аналізувати, оцінювати, розуміти інформацію, тому що діти повсякчас користуються різноманітними джерелами інформації, не тільки підручниками, а це можуть бути газети, журнали, медіа, соціальні мережі і так далі. Тому я працюю над розвитком критичного мислення на уроках української мови і літератури. Які ж саме вправи я використовую? Наприклад, на одному з уроків разом з учнями ми аналізували тексти, які були опубліковані в інтернеті, газетах і журналах. З'ясовували, які ж цілі переслідував автор, яку мету ставив перед собою. І яка взагалі місце займає ця інформація в загальному контексті. Або інша вправа. Ще разом з дітьми ми аналізували заголовки статей, і ця вправа називалася «Як впливають заголовки статей на наше розуміння інформації?» Які статті ми розглядали? Це були статті «Всесвітня катастрофа», «Чому експерти прогнозують кінець світу до 2050 року?» або «Найбільший науковий прорив», «Винайдення препарату, який виліковує будь-яку хворобу», чи «Потужність природних катаклізмів», «Чому землетрус в Китаї міг бути спровокований людиною?» «Технології майбутнього», «Як штучний інтелект змінить наше життя?» Діти висловлювали свої припущення, висловлювали свої думки, і таким чином ми аналізували інформацію. Також дуже важливо на уроках застосовувати медіаграмотність, оскільки ми зараз працюємо у змішаному форматі, тому діти дуже багато самостійно відшукують інформацію, а отже треба розвивати такі навички, як критичне мислення. Я використовую на своїх уроках різноманітні інформаційно-комунікаційні технології. Останнім часом захопилася використанням чат-боту зі штучним інтелектом, про нього вже розповідали, чат-GPT. Він війшов в Україні, з'явився у 22-му році, війшов несподівано, але захопив наших юнаків і дівчат. Водночас викладачі ніби злякалися цього чат-боту, тому що дійсно діти його використовують для написання есе. Але я вважаю, що GPT можна використовувати і на уроках, для того, щоб продемонструвати дітям, що його можна використовувати розумно і водночас показати, що не все ви можете згенерувати за допомогою чат-боту GPT. Як же я використовую чат GPT на уроках? Що ми, наприклад, складаємо план майбутнього твору, есе або виступу. Але потім, коли ми склали цей план, ми відкладаємо гаджети в сторону. І тоді вже працюємо і розвиваємо власний інтелект, працюємо з власними знаннями. Або пишемо сценарій для будь-якого якогось епізоду твору, вигадуємо анекдот, смішну історію по темі уроку. Дуже цікаво і подобається дітям на уроках літератури створювати порівняльну табличку із різноманітними даними. Наприклад, роки життя автора і кількість творів, написаних у цей період. Або роки життя автора і люди, з якими зустрічався в цей період автор. Також створюємо сторітелінги, укладаємо добірки корисних інтернет-ресурсів з певної теми. Часто діти запитують, а як же пов'язана ця тема уроку із реальним життям, або для чого мені взагалі потрібна ця тема в майбутньому? Ну, якщо є час, то я пропоную, спитайте в штучного інтелекту, що він вам відповість, а потім ми самі розмірковуємо над цим. Також ми використовуємо штучний
штучний інтелект як тренажер. Прохаємо виправити помилки. Але колеги дійсно говорили, що штучний інтелект ще не так гарно працює, ChatGPT не так гарно працює з українськими текстами, тому сам допускає помилки. Ну, але все ж таки можна подивитися, що штучний інтелект помиляється, і тоді самим виправити ці помилки. Пропоную, наприклад, переписати в іншому стилі, додати емоційності, перефразувати тощо. На своїх уроках я дуже люблю експериментувати. І вже не перший рік займаюся візуалізацією. Адже діти наші візуали, а ще візуалізація допомагає їм нестандартно, креативно мислити, критично мислити. І використовую для того, щоб візуалізувати інформацію, використовую ресурси DreamBee-Vombo, Deep, Lexica і Bing. Що ми робимо, як ми працюємо з візуалізацією? Це роботи учнів перед вами. Ми створюємо ілюстрації до творів. Але це не просто ввести назву твору і штучний інтелект згенерує картинку. Ні, тут треба ввести текст для того, щоб штучний інтелект розпізнав, що ви хочете від нього отримати. Наприклад, є тут викладачі української мови і літератури, і справа – це твір «Поза межами болю». Його дуже важко було для дитини візуалізувати, він декілька, в нього було багатько спроб, але він таки візуалізував, і тут можна розрізнити, що це саме цей твір. Або «Ніч, човен, як срібний птах» – теж візуалізували таку поезію Плужника. Що ще ми робимо за допомогою цих ресурсів? Ілюструємо природне явище. Коли потрібно ілюструвати природне явище? Наприклад, на першому курсі у нас є тема «Есе про явище природи, яке найбільше захоплює, бентежить». Тоді ми створюємо, пишемо есе, а потім ваш… створити таку картинку. Або на першому курсі ми розглядаємо твір Ольги Кобилянської «Фантазія експромт». Там описано бурю, і яку злякалася мала дівчина. Ми теж пробували її візуалізувати, цю бурю, і відповідали на питання, чи злякалися б ми такої бурі. Що ще ми робимо? Візуалізуємо почуття, емоційний стан героям, створюємо комікси, малюнки до діалогу. Дуже гарно візуалізувати фразеологізми. Ну, це насправді важка робота. Також, коли художні стилі вивчаємо, генеруємо одне і те ж зображення у різних стилях. Уже декілька років на уроках використовую технологію діпфейків. При цьому обов'язково наголошую, що важливо бути медіаграмотним для сучасної молоді. Адже за допомогою цієї технології дуже легко створюються підробки, які насправді важко відрізнити від справжніх. Тому можна використовувати діпфейки як для творчості і розваги, так і для маніпуляції і обману. Отже, юнакам і дівчатам дуже цікаво, коли на уроці відбувається оживлення фотопортрету митця, коли приходить, завітає на урок та сама Ольга Кобилянська, яка починає до них посміхатися, яка починає їм підморгувати, їм дуже цікаво. Або використовуємо також додатки FaceApp і Reface і створюємо реалістичні фотографії письменників та історичних діячів за допомогою мереж. Осучаснюємо їх, тобто пропонуємо зробити так, ніби митці живуть в сучасному світі, як би вони виглядали. Додаємо кольору, візуалізуємо таким чином інформації. Головне, що в усіх дітей ці портрети виходять усміхненими, щасливими, посміхаються, хоча в українській літературі насправді мало портретів, там де письменники посміхаються. Також учням подобається анімувати героїв, створюючи кліпи у додатку Vombo. Ще дуже часто на відкриті уроки я запрошую віртуального спікера. Це відбувається за допомогою ресурсу Synthesia. Дівчина – штучний інтелект, звертається до групи, вона може звернутися до кожного на ім'я, може говорити з кимось. І, наприклад, в мене був захід, STEM-захід, проведений спільно з викладачкою фізики.
І до нас завітала на урок дівчина штучний інтелект, і вона привітала Андрія, бо один в групі Андрій хлопець, і дівчаток групи, побажала їм стати успішною, а потім запропонувала розв'язати задачу. Розповіла, що вік жителів її міста вимірюється у милях, їй скільки-то миль, а дітей попрохала визначити, скільки ж їй років. Завдання взагалі викладача вбачає у тому, щоб мотивувати, надихати дітей, стимулювати бажання навчатися. Тому використовую такі, застосовую, проводжу проєкти. Наприклад, провела медіа-виставку. Це була виставка робіт учнів, інфографіка, колажі, ролики, постери, презентації, в яких йшлося саме про медіаграмотність або про безпеку в інтернеті чи етику в медіасередовищі. Також проєкт «Твори українських письменників. Візуальні враження, створені за допомогою штучного інтелекту», або проєкт «Майбутнє України. Візуалізація штучного інтелекту». Ну, от так побачили мої учні «Майбутнє України» після війни, вбивали відповідно і штучний інтелект, згенерував такі інформаційно-комунікаційні технології, але водночас щасливі діти. Проєкт «Митці минулого очима сучасників» – це виставка діпфейків. І розробляли ми не один раз блог, сторінку письменників. Учні можуть, коли розроблять блог або сторінку, вони вчаться писати, відповідно комунікувати через медіаресурси. Робота із штучним інтелектом може бути важливим елементом медіаграмотності, оскільки допомагає розуміти, як розробляються технології, як вони впливають на наше життя. Я вважаю, що забороняти штучний інтелект ні в якому разі не потрібно, але треба розумно його використовувати на уроках і виважено підходити викладачам. Тому що діти в майбутньому будуть стикатися з цими інструментами, і вони повинні знати їхні сильні слабкі сторони, відмінні риси і сліпі зони, тож це знадобиться їм у майбутньому. А хто ж може краще розповісти дітям, ніж викладачі? Отож, медіаграмотність для учнів – це ключ до розуміння сучасного світу, де вони мають здатність розрізняти правду від брехні, використовувати критичне мислення і здійснювати свідомі вибори в інформаційному просторі. Дякую за увагу. Я дуже стисло намагалася розповісти про... Дякуємо за ваш досвід, дуже корисно, було дуже пізнавально і цікаво. Дякуємо. І я запрошую наступного спікера Ірина Мокружинська, викладач Державного навчального закладу Благовіщенський професійний ліцей. Будь ласка, пані Ірино. Пані Ірино, все гаразд, ми бачимо вашу презентацію, але ми вас не бачимо, поки що не чуємо. Ні, вас не чутно і не видно. Мабуть, вам потрібно звук вимкнути. Ні, вас не... А зараз, скажіть, будь ласка, чутно мене? Все, зараз чутно і видно. Дякую. О, все. Я дуже рада з нашій з вами зустрічі, і тема моєї презентації – це формування медіаграмотності на уроках української літератури. Я хочу на реальних прикладах літературних творів показати, як я впроваджую в своєму предметі ось цю медіаграмотність. Так, презентацію. Вас знову не чутно. Включіть, будь ласка, мікрофон. Давайте я вам попрошу вас вмімкнути. Ні-ні-ні, не чутно. Включіть мікрофон, натискайте на нього. Так, а зараз чутно. Це інколи так буває, коли... презентацію, демонстрація. Я демонструю, так, я демонструю презентацію, у мене вимикається звук. Угу. Ну, давайте спробуємо ще. Таке буває. Разочок, добре. Але не завжди. Угу.
Так, мікрофон у вас не вимкнений. Давайте я вам запропоную вмикнути, вимкнути. Як? Ну, давайте, може, тоді я зроблю демонстрацію робочого столу, як ми з вами домовлялися ж. А в тому, що я підключена з двох гаджетів. Я можу з одного вийти і вмкнутися з другого. Ну, давайте тоді робіть. Угу. Одну хвилиночку. Відлуння, фонить. А зараз? Вас видно, презентації поки що немає. Скажіть, будь ласка, видно презентацію? Зараз запускається вона. Все видно, все нормально. Починайте. Знову у вас вимкнулась. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте? Так. А презентацію мою було видно? Було видно. Все добре. Зараз видно, так? Запускається, а зараз видно. Ну, не на весь екран, так? Не на весь екран. Можна не на весь екран. Добре. Давайте. Отже, мета нашої з вами зустрічі – це формування розуміння медіаграмотності, а також я хочу поділитися з вами практичними порадами та діями, щоб навчити наших здобувачів освіти критично мислити, ефективно комунікувати та бути активними громадянами в сучасному світі. Основні завдання, які я ставлю перед собою – це обмін ідеями та власними результатами формування медіаграмотності на уроках української літератури, а також ознайомлення з медіазасобами як основним методом формування медіаграмотності та визначення їх переваг. На мою думку, та й на думку багатьох вчених, тема формування медіаграмотності не лише на уроках української мови та літератури, але й на інших уроках є досить актуальною. Чому? Адже 21 століття – це епоха інформаційних технологій. І сьогодні в один ряд із базовими біологічними потребами, такими як їжа, вода, повітря, житло, відпочинок, також стає і інша потреба – потреба в інформації. Тому сучасні засоби комунікації відіграють досить таки важливу роль в житті кожної людини, і формуючи ось ці цінності і моделі поведінки. Особливе значення мають вони для підлітків, які є активними користувачами інтернету. Тому ми бачимо, що шкільний та підлітковий вік є активним періодом для розвитку дитини як фізичного, емоційного та психологічного. У цей період формується аудіовізуальний досвід сучасної дитини. Ну, що ж це означає? Це означає те, що у сучасному суспільстві дитина вже в дошкільному віці, навіть не маючи читацького досвіду, зазнає ось цього впливу телебачення, відео, комп'ютера і отримує певний аудіовізуальний досвід. Аудіо означає чути, відео бачити. І в подальшому, якщо роль книги у родині не усвідомлюється, а продовжується активний процес формування дитини-глядача та дитини-слухача, і гальмується формування дитини-читача. І разом з цим, як результат, отримуємо труднощі в оцінці постійно зростаючого виру інформації. З кожним днем інформації стає все більше, і вона є більш доступнішою, її об'єми є велетенськими. Ми бачимо, що до сучасних медіа належать і книги, і газети, і телебачення, радіо, а також і оточуючі. Дослідники стверджують, що для розповсюдження правдивої новини серед 1500 людей потрібно 60 годин. У той час, як для розповсюдження фейкової інформації потрібно лише 10 годин. Ось чому нам конче необхідно навчитися самим медіаграмотності, а вже потім навчати і цього наших учнів. Поняття медіаграмотність – це практичний навик, риса стилю життя – це маяк у світі медіа.
Медіаграмотна людина – це та людина, яка здатна критично та усвідомлювати, оцінювати медіатексти та підтримувати критичну дистанцію щодо популярної культури та чинити супротив маніпуляції. Чим же ж відрізняється медіаграмотність від грамотності? Ці поняття є досить таки схожі та пов'язані, але вони є не тотожними, бо грамотна людина володіє мовою, а медіаграмотна володіє світом. Розглянемо кілька понять, якими маємо володіти ми та володіти наші учні для розуміння ось того маніпулятивного впливу викривленої інформації. Отже, це елементи медіаграмотності. Факт – це подія, що справді відбулася, правдива інформація. І ось на прикладі вивчення біографії Івана Нечуя Левицького, опрацювавши різні джерела, я все ж таки приклади навела з різних джерел і з цими елементами медіаграмотності. Правда – це те, що Іван Нечуй Левицький все ж таки почав писати твори, коли була заборонена українська література. Викривлення фактів – це ось те упереджене, дозоване подання фактів. Іван Нечуй Левицький перші ази науки здобував у батьковій школі, яку той організував для сільських дітей. Проте ця школа проіснувала недовго. Таким чином складається хибна думка, що Іван Нечуй Левицький більше не мав освіти. Але все ж таки ми всі добре знаємо, що він освіту далі продовжив. Це відомо з достовірних джерел. Пропаганда. Цей елемент медіаграмотності нам інформує, роз'яснює, переконує, але компрометує, тобто маніпулює. І ось приклад із біографії Івана Нечуя Левицького, що він часто згадував, за яких умов він вирішив стати українським письменником. І професор Київської духовної академії, де він учився, не визнавали української мови та літератури. І один із них навіть висловився колись на лекції. В інтересах держави добре було б спалити та знищити українську літературу. І далі фейк – це те, що Іван Нечуй Левицький був 13-ю дитиною в сім'ї. Це все брехня, це неправда. Ми знаємо, що окрім Івана Нечуя Левицького було ще дві пари близнят. Ось я підготувала кілька порад, як і де можна навчитися медіаграмотності. Це і сторінки з Фейсбука, і лекції на Ютубі, і платформи Прометеус, Едера і так далі. І все ж таки, як інтегрувати ось цю медіаграмотність у свої уроки? Формування медіаграмотності на уроках української літератури відбувається шляхом впровадження в навчальний процес різноманітних коміксів, ментальних мап, сторінок в Facebook та Instagram, створення правдивих новин у Google, також методом шифрування текстів, створенням мемів та емоджі, а також методом знаходження та виправлення інформації з інтернету. Перш за все, я хочу сказати, що я намагаюся застосовувати ось ці елементи медіаграмотності не лише на уроках української літератури, але і на уроках української мови. На цьому слайді ви бачите, як мої учні створювали та коментували дописи в інтернеті та соціальних мережах. Це насамперед розвиває комунікативну компетенцію, навички ведення діалогу, вічливість, толерантність, а також вміння висловити та довести свою думку, але ж при цьому поважати думку інших. В дописі розв'язалася суперечка щодо використання поліетиленових пакетиків. А ще я вимагаю від своїх учнів, щоб вони були нетерплячими до помилок. Ось на цьому слайді ви бачите, вони знаходять в дописах ці помилки, фотографують їх або ж роблять скріншоти. І таким чином ми шукаємо помилки в орфограмах, повторюємо пройдений матеріал, виправляємо їх, ну і, звісно, прагнемо до того, щоб не вживати більше їх у своєму мовленні і також на письмі. Тут ви бачите помилки, які вони знайшли. І ось знову помилки при написанні, ще помилки з нашого невеличкого кафе біля нашого училища, де мої уважні учні знайшли ось ці помилки в меню і також знайшли оголошення, які послуги пропонує кабінет масажу. І це все сфотографували. На уроці ми з моїми учнями це все обговорили і взяли собі до уваги, як не потрібно використовувати та вживати ці помилки. Ще мої учні дуже люблять комікси. Я помітила, що за допомогою цих коміксів
вони все ж таки краще запам'ятовують матеріал, адже комікс можна використати на різних етапах навчання, бо візуалізація полегшує сприйняття, а комікс допомагає ось обгорнути нудну теорію у казкову обгортку. Я створюю комікси за допомогою програми Storyboard Head.com. А ось і зразки коміксів, які я створила для аналізу головних героїв із твору «Лісова пісня», а також «Кайдашева сім'я», коли ми розглядали твір «Кайдашева сім'я». Досить часто мої учні створюють сторінки в Instagram та Facebook і головних героїв чи автора з подальшим груповим аналізом. І ось створюючи сторінку в соціальній мережі, ми користуємося правилом «Інтернет нічого не забуває». Здавалося б, досить таке просте завдання. Але ні. Для того, щоб створити сторінку автора чи літературного героя, учням потрібно достеменно та детально опрацювати інформацію або ж уважно прочитати та дослідити твір. Під час створення сторінки учні вчаться, яку саме інформацію вказувати, що конкретно постити, як коментувати, аби потім було не соромно. Ось ви бачите зразок сторінки заможного хлібороба Мартина Бурулі. А це світлина зі стрічки новин на сторінці Мартина Бурулі, яку розмістили мої учні, коли прочитали, що Мартин Буруля дав згоду на їх одруження. Мої учні також створюють та ведуть сторінки не лише у Фейсбуці, але й в Інстаграм. Ось ви бачите сторінку Дмитра Павличка, її створила одна із моїх учениць. Одразу після того, як ми почали вивчати життєвий та творчий шлях письменника і почала активно наповнювати її матеріалами. Також мої учні створюють стрічки новин Google, які презентують фейкові і правдиві новини з подальшим груповим або ж індивідуальним аналізом. А ще мої учні дуже полюбляють робити завдання один для одного. І це завдання – шифрування текстів за допомогою асоціацій. Тобто група дітей або ж кожен індивідуально підбирають асоціативні картки, а інша група дітей або ж учень має розгадати, що це за двір. На даному слайді ми бачимо дівчину в полі, вбитого горобця, який символізує перший злочин головного героя, горілку, яка довела спочатку до знищення господарства, а потім і до кровопролиття, та кайдани, якими так все закінчилося. Ми можемо здогадатися, що це твір Панаса Мирного та Івана Білика, хіба ревуть воли, як ясла повні. І отже, можемо зробити висновок, що саме коли, знаючи достеменно твір, можемо з легкістю його відгадати. На цьому слайді ми бачимо гори, в яких відбуваються події, лояру, на якій грає головний герой, та річку, в якій загинула головна героїня. Та часник, як протизаплідний засіб, який використовувався ними, і можемо зробити висновок, що це твір Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Далі ми бачимо художника, фортепіано, музиканта, указку вчительки, і ми можемо здогадатися, що це вальс меланхолії. Тут ми бачимо Діву Марію, зброю, групу монахинь, шляхетський дім та роздвоєння особистості. І це твір «Я, романтика» Миколи Хвильового. А ще мої учні дуже полюбляють створювати меми. І знову ж таки, повернемося до Кайдашевої сім'ї. Бачимо кайдашиху на людях і кайдашиху з невістками. На цьому слайді образно зображено творчість Павла Тичини, а саме збірка поезій, сонячні кларнети та вірш «Партія веде». На цьому слайді ми бачимо Івана Дідуха на своїй горі. І один із моїх учнів підписав цей мем так: «У будь-якій незрозумілій ситуації танцюй». Ми пам'ятаємо, що кульмінацією цього твору є саме танець Дідуха з дружиною Катериною, їхній розпач та при прощанні з рідною землею. І, звісно, декому це може здатися жартом, але для того, щоб зробити ось такі завдання, розшифрувати твір, то потрібно досить таке глибоко знати зміст твору, його текст. Ну і звісно, коли ми повторюємо твори, то таким чином з елементами гри це і швидко, і весело, і діти легко його запам'ятовують. І сподіваюся, що будуть пам'ятати аж до складання ЗНО. Тепер, переглянувши весь матеріал, можна зробити висновок, що застосування інноваційних та медіатехнологій сприяють формуванню медіаграмотності в учнів, а також компетентності та навичок комп'ютерної грамотності.
відбувається розвиток критичного мислення, уміння ефективно комунікувати та бути активним громадянином в сучасному світі, створюється атмосфера співпраці, творча взаємодія у навчанні. Наостанок хочу побажати вам словами Альберта Ейнштейна: не вірте всьому, що читаєте в інтернеті. І доказом цього є портрет Шевченка, а не Ейнштейна. Бо наша справа – вчити, вчитись, самовдосконалюватися, і лише тоді знання стануть здобутком вихованців. Так сказав Ян Коменський. Дякую за увагу. Досить швиденько хотіла вам донести дану інформацію. Дуже вдячна за ваш досвід. Дуже цікаво було, корисно, пізнавально. Я запрошую наступного спікера Людмилу Охоту, викладача Державного навчального закладу Жашківський аграрно-технологічний професійний ліцей. Пані Людмила. Доброго дня. Чи чути мене? Так, вас чутно, вас видно, але поганенько вас видно. Мабуть, вас інтернет такий не дуже. Ну, давай. Можливо, а презентацію видно, скажіть? Презентація прекрасно видно. Давайте. Добре, отже, я розпочинаю. Критичне мислення як основа розвитку медіаграмотності. Найбільш успішними на ринку праці в найближчій перспективі будуть фахівці, які вміють навчатися впродовж життя, критично мислити, ставити цілі та досягати їх, працювати в команді, спілкуватися в багатокультурному середовищі та володіти іншими сучасними вміннями. Це з концепції нової української школи. В сучасних умовах надзвичайно велике значення має розвиток ключових компетентностей, адже саме компетентність підхід акцентує увагу на результативності освіти. Це вже не сума знань, придбаних або кількісно засвоєних здобувачами освіти, а саме можливість використання цих знань на практиці протягом всього життя. Сучасна освіта неможлива також без використання сучасних технологій та використання великої кількості інформації. Однією з ключових компетентностей є медіаграмотність, якою повинен володіти кожен незалежно від віку. Спільними для всіх компетентностей є вміння критично мислити. Це свого роду вміння мислити науково, ухвалювати певні рішення. Звичайно, що критично мисляча особистість – це особистість, яка здатна як перевіряти достовірні знання, що їй пропонують, так і змінювати свій спосіб мислення, який виявиться в тих чи інших ситуаціях недієвим. Наше мислення тісно пов'язане з величезною кількістю різноманітної інформації. Мислення вимагає зусиль вибору та зважування доказів. І якщо цей процес є недостатньо розвинений, то людині важко мислити самостійно. Сьогодні кожну людину оточує вир інформації, і хочемо цього чи ні, але вона впливає на нас. Щодня нас атакують сотні медіаповідомлень, і кожне з них має функцію – розважати, повідомляти, розчаровувати, залучати, переконувати, продавати щось. Будь-яке повідомлення є лише версією реальності, а не достовірною реальністю. Це продукт, який створений з метою впливу. Тому розвиток уміння працювати з інформацією має бути системним. Це особливо актуально сьогодні в період воєнного стану, коли шириться інформація неправдива і провокаційна. Сьогодні важливо бути медіаграмотним, оскільки вся інформація, окрім особистого досвіду, є медійною. Медіа впливають на формування цінностей, на поведінкові моделі. Медіа впливають на нас без нашого усвідомлення цього. Медіа практично визначають політичне і культурне життя нашої країни та світу. Дуже приємно, що питання медіаграмотності сьогодні приділяється така увага. І я хочу сказати з власного досвіду, як мама трьох дітей, що молоде покоління, воно є більш медіаграмотне, оскільки їх цього навчають фактично з найменшого віку. Якщо мені ще потрібно розібратись, да, щоб з'ясувати, де правда, де фейк, то діти набагато швидше з цим справляються. І я бачу, що люди, наприклад, старшого покоління, мої батьки, вони взагалі вірять всьому, що говорить, наприклад, телебачення. Тому розвивати медіаграмотність потрібно дійсно з найменшого віку і на кожному етапі. Тому здобувачі освіти, в яких
розвинене критичне мислення, вони вміють порівнювати, аналізувати, відкидати несуттєве, концентруватись на важливому, розуміти, що може бути кілька правильних позицій. Медіаграмотність – це дійсно практичний навик, риса стилю життя. Медіаграмотна людина, якщо бачить сумнівну інформацію, намагається її перевірити. Це людина, яка не просто пливе за інформаційною течією, а критично сприймає цей потік. При вивченні таких предметів, як біологія, географія та під час вивчення спеціальних предметів, здобувачі освіти отримують різноманітні завдання, які потребують опрацювання великої кількості інформації. В своїй практиці я використовую різноманітні методи та прийоми, які розвивають критичне мислення. Насамперед, це прийом запитання, коли використовується як відкриті, так і закриті запитання. Крім того, здобувачі освіти повинні не лише дати відповідь, наприклад, на запитання, але й самостійно ставити їх по темі уроку. Також подобається здобувачам освіти працювати з таким прийомом, як порівняльна таблиця, тобто обробляється інформація і визначаються, наприклад, спільні та відмінні риси. Досить цікаво застосовувати як на уроках біології, так і географії. Також читання з маркуванням. Коли здобувачі освіти отримують якийсь новий текст, вони роблять позначки собі. Тобто плюсом, що їм вже цікаво, мінус, що невідомо, що їм було б цікаво дізнатися і які запитання у них виникли. Також перелік методів розвитку критичного мислення, він є достатньо великий, і його можна використовувати, ці прийоми, або на початку, або під час основної частини уроку, і для підбиття підсумків. Тобто, якщо постійно працювати з здобувачами освіти і використовувати оці прийоми, то це стає звичкою. Тобто, діти розуміють, аналізують, роблять висновки. І, звичайно, що добирати ці методи потрібно з огляду на мету, завдання та зміст уроку. На певних етапах уроку вони є ефективнішими, а отже й доречнішими. І самі найпоширеніші методи розвитку критичного мислення подано у схемі. Якщо ми говоримо про критичне мислення, то маємо пройти певні етапи вирішення проблеми. Тобто маємо зрозуміти проблему, знайти достовірну інформацію, мінімум 3 джерела, аналізувати інформацію, оцінити існуючі варіанти і обрати кращий, формувати та обґрунтовувати власні погляди і, відповідно, приймати рішення і, відповідно, певні дії. Здобувачі освіти люблять працювати з інформацією, використовуються для цього і ноутбуки, і гаджети їхні, і текстова інформація, тому що сучасне покоління, да, вони відходять від книг, від паперу, від цього всього. Але досить, ну скажімо, цікаво, коли вони працюють, наприклад, із старими джерелами, які там старші по віку за них, і вони аналізують, як подавалася інформація колись, як вона подається сьогодні. Для здобувачів освіти важливо отримувати знання і навички і формувати власне ставлення до теми. Для цього разом з викладачем на уроках ставлять запитання, експериментують, застосовують вивчений матеріал на практиці, а також аналізують отриманий досвід, переосмислюють свої очікування, роблять висновки щодо вивченого матеріалу. Відповідно, коли учень сприймає нову інформацію в процесі читання, перегляду фільму або прослуховування лекцій, саме завдяки вмінню критично мислити, він навчається відслідковувати власне розуміння нового матеріалу. Знання і розвиток критичного мислення відбувається також під час виконання проєктної діяльності, тому що там більше працюють самі діти. Вони вже ставлять не просто запитання, вони шукають, обробляють велику кількість інформації і отримують уже власне бачення щодо тієї чи іншої ситуації. Тому, підвищуючи власну медіаграмотність, людина отримує чіткіше уявлення про межу між реальним світом і світом, що створили для неї медіа. Пам'ятаємо також вислів, що хто володіє інформацією,
той володіє світом. Я хочу всім побажати і викладачам, і здобувачам освіти бути медіаграмотними, тому що це є дуже необхідна риса у сучасному вирі інформації. Дуже дякую всім за увагу. Пані Людмило, дуже дякуємо, так коротенько, швиденько, дуже вдячні за побажання. Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка, якщо є, ставте. А я хочу вам нагадати, що сьогодні до кінця дня на сайті науково-методичного центру буде розміщено, в Запорізькій області, буде розміщено повний запис вебінару, а також всі матеріали наших доповідачів, тобто всі презентації. Якщо вам потрібна якась зацікавила, ви можете собі завантажити, переглянути. А я ще раз хочу подякувати нашим спікерам за ваш досвід, за ваш час, за те, що ви так працюєте, наші бджілки. І нашим учасникам за те, що витратили також свій час, завітали. Я сподіваюся, що наш вебінар вам був корисний, ви для себе там щось взяли, якісь фрагменти. Я розумію, що ви багато у нас вже вмієте, працюєте, робите, але ж я дуже сподіваюся, що було корисно. І на сьогодні тоді все, якщо запитань немає, гарного дня, мирного неба нам усім над головою, і все буде Україна. До побачення. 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 Було дуже цікаво і пізнавально. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення, всім гарного дня, миру та спокою.